Це від імені організаторів Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку та проекту USAID трансформація фінансового сектору. Дозвольте подякувати всім, що прийшли за виявлений такий інтерес. Ми бачимо, що у нас повна аудиторія. Я рада, що в нас сьогодні представлені різні стейкхолдери цього процесу розвитку ринків капіталу. У нас сьогодні цікава панель. І після коротких виступів спікерів ми даємо слово аудиторії для запитань, для коментарів. Прошу, щоб ці коментарі, запитання були конструктивні, так би мовити, forward-looking, які дивляться у майбутнє і конкретно щось пропонують. І наша дискусія сьогодні присвячена загалом тому, як ми бачимо розвиток ринків капіталу в Україні, тому що ніхто інший, крім вас, не може цього сказати. Ви саме бенефіціари цього процесу. А також, що для цього потрібно? Чи потрібно для цього сильного регулятора? Яке саме повинно бути регулювання ринків капіталу? Я з задоволенням представлю учасників сьогоднішньої панелі. Це Тимур Хромаєв, голова Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, Павло Різаненко, народний депутат, член комітету з питань фінансів банківської діяльності, Андрій Дмитренко, керуючий партнер брокерські послуги компанії Dragon Capital, Микола Стеценко, керуючий партнер юридичної фірми Avellum Partners, Григорій Овчаренко, директор підрозділу з управління локальними активами групи ICU, та Артем Саприкін, партнер юридичної фірми Esquires. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до виступів, до, так би мовити, вступних слів наших спікерів, декілька слів про стан сьогоднішнього ринку. Ви, звичайно, самі про все це добре знаєте, і про це зазначено у нашій презентації, але буквально декілька таких штрихів, щоб ми мали основу для нашої розмови. Ну, по-перше, ви там один із слайдів побачите, де карта підписантів меморандуму IOSCO. Україна – одна з небагатьох країн, яка не підписала до сьогоднішнього дня цей меморандум. Є ще один такий цікавий факт. Якщо подивитися прапори, які знаходяться в Американській комісії з цінних паперів у їхньому великому залі, там прапора України, на жаль, немає. Там прапори дуже багатьох країн, які підписали двосторонні меморандуми, так звані supervisory memorandums, enforcement memorandums, але України там також немає. Ми знаємо, яка ситуація сьогодні на нашому ринку, що він взагалі собою являє, що у нас немає ринку корпоративних цінних паперів, у нас 90% торгів – це позабіржові торги, 90% біржових торгів – це облігації внутрішньої державної позики. В Україні не було жодного IPO, в Україні практично немає класичних, в цьому розумінні, публічних компаній. І остання цікава статистика, яку можна також знайти на сторінці Facebook комісії з цінних паперів щодо Global Competitiveness Index, де Україна продовжує займати сходинки там після 100-130 по різних критеріях по-різному, але пасе задніх, одним словом. І це все нас провокує до дискусії про те, а яким ми бачимо розвиток ринків капіталу. Чи відрізняється регулювання фондового ринку від регулювання інших сфер економічної діяльності, якщо ми візьмемо до уваги асиметрію інформації на цьому ринку, яка має місце в силу його природи, агентські витрати і так званий зовнішній ефект, коли шкода або вигоди можуть потерпати треті особи, які цього не планували. Так? Тобто це риси характерні саме для фондового ринку. І ще, якщо ми візьмемо до уваги розвиток інновацій, там краудфандинг, криптовалюти, тобто які взагалі змінюють ландшафт фінансових ринків України, в світі загалом, то це нас спонукає до запитання, а як регулятор повинен відповідати на ці виклики, враховуючи швидкість та обсяги такої інформації. Вже завершувати наше обговорення ми будемо безпосередньо законопроектом 6303, як інструментом досягнення поставлених цілей ефективного регулювання ринку цінних паперів, або навпаки не інструменту, ви будете вільні сказати свою думку з цього приводу. І я нагадаю також, що
посилення інституційної спроможності комісії з цінних паперів зазначено у меморандумі МВФ поряд із законом про спліт. І перше слово я б хотіла передати Андрію Дмитренко і запитати, оскільки він представляє компанію, яка вже, не знаю, там два десятиліття працює в сфері залучення інвестицій, запитати питання більш глобального характеру, а саме з вашого досвіду, які застереження роботи інвесторів в Україні, негативний досвід, які перспективи ви бачите саме з точки зору інвесторів, бо наш сьогоднішній захід про це, так, про бенефіціарів цього процесу. І чи взагалі стоїть реформа ринків капіталу на порядку денному інвесторів? Чи це щось зовсім другорядне, яке не може вплинути на інвестиційну привабливість України? Юля, дякую дуже. Як мене представили, я представляю Дмитренко Андрій, який представляє компанію Dragon Capital. Ми дійсно на ринку з 2000 року, отже, фондовий ринок України розвивався разом з нами. Ми бачили його стрімке зростання, ми бачили його пік 2007-му, початку 2008 років, і, на жаль, ми бачили і занепад пізніше. Фактично, ми працюємо з кількома класами інвесторів, закордонними, українськими, з фізособами і інституційними інвесторами. Отже, можу поділитися досвідом. Ну, я б говорив про певні три кити, на які звертають увагу інвестори, для того, щоб взагалі розуміти логіку інвестора, чому вони тут. Інвестори – це не є донорські організації, вони не дають гроші безкоштовно, вони приходять в країну для того, щоб гроші заробляти. Більш того, їх фінансування, власне, воно є не в гривні, воно, як правило, є в іноземній валюті. Отже, для них дуже важливий також є і курсова стабільність, і можливість репатріації капіталу. Бо в Україну вони приходять умовно з доларами, євро, купують українські цінні папери, які можуть котуватися і торгуватися в гривні, можуть бути і не в гривні, але для них дуже важливо також мати можливість вивести гроші з України. Тому, якщо раніше ми вважали найбільшою проблемою для західних інвесторів, зокрема, це валютні обмеження, і особливо з 2015 року, коли Нацбанк суттєво звузив можливості, ввівши дуже жорсткий валютний контроль, ми почали бачити відтік іноземних інвесторів, як нових, так і просто старі гроші забиралися, ніколи не поверталися, тому що не було можливості вивести гроші з України. Тобто для іноземця це був one-way ticket. Гроші можна було вкласти, звідси їх забрати не можна. І таким чином неможливо робити ефективне планування та інвестування. На щастя, ми бачимо багато позитивних змін, які прийшли саме з Нацбанку. Почалась лібералізація валютного контролю, вона почалася з дозволу репатріації дивідендів. По певним видам операцій з цінними паперами теж є послаблення, але ми ще дуже далекі від тих умов, до яких інвестори звикли працювати на піку розвитку фондового ринку 2006 і 2007 роках, коли фактично не існувало жорсткого контролю і за наявності необхідних документів можна було гроші чесно інвестовані в Україну з України забрати. Відповідно, ключовим моментом це є прозорість і стабільність інвестиційного клімату з точки зору нормативів, які впливають на процес інвестицій і репатріації капіталу. Друга частина, вона стосується вже не лише іноземних інвесторів, а й українських, це стабільність списку компаній, в які можна інвестувати. І тут, на жаль, негативну роль зіграли, ну, вже не Нацбанк, а можна говорити і про Верховну Раду, яка почала приймати низку законів, нібито націлених на те, щоб прибрати з ринку сміттєві цінні папери, зробити ринок більш прозорим. Але по факту ми отримали ситуацію, коли значна частка фондового ринку, і я зараз звужу це до ринку акцій, тому що ви в презентації побачите, що на сьогоднішній день ринок акцій – це дуже-дуже мала частка фондового ринку в цілому. Але ринок акцій суттєво звузився. З 2016 року дуже багато публічних акціонерних товариств почали перетворюватися в приватні акціонерні товариства. І як результат пішли з ринку, тобто в них стало неможливо інвестувати, зникла історія ціноутворення.
для багатьох фондів є неможливим інвестувати в компанії, де не існує публічного джерела оцінки вартості акцій цієї компанії. Як результат, компанії змушені були продавати ці акції і забувати про існування фондового ринку в Україні. Це негативно вплинуло не лише на присутність іноземців, а й на бажання українських клієнтів купувати ті чи інші цінні папери. Ми ситуацію маємо, на жаль, погіршену ще й підходом держави до публічних компаній або компаній, які вважаються публічними, де держава є головним акціонером. Буквально минулого тижня у нас загострилось спілкування з органами державної влади щодо ситуації навколо Центренерго і Турбоатома. Держава там має відповідно понад 78-85% і піднесла такий сюрприз, включивши до порядку денного зборів перетворення компанії з публічних акціонерних товариств на ПрАТ, приватні. Якщо такі рішення будуть прийняті, дві компанії великі, привабливі, прибуткові, серед акціонерів, яких є багато як іноземних, так і українських інвесторів, вони підуть з ринку. Фактично для тих, хто був акціонер, сподіваючись на приватизацію, зростання ціни акцій в майбутньому, дивіденди, ці всі надії будуть втрачені. Для західних інвесторів це значить, що треба якимсь чином терміново їх продавати, їхати на збори, голосувати, по можливості реалізовуючи своє право обов'язкового викупу емітентами. Для держави це додаткові витрати на викуп. З огляду на значну частку Центренерго, зокрема, в індексі, якщо я не помиляюся, 25%, це чверть індексу, який відслідковує динаміку фондового ринку, це значна втрата. Але для нас це ще й дуже серйозний прецедент. Держава не може говорити про серйозне ставлення до розвитку фондового ринку і ринку акцій, якщо своїм рішенням вона фактично прибирає один з найбільш ліквідних активів на цьому фондовому ринку, перетворюючи його на ПрАТ. Посилаючись на думку, наприклад, або на інтерв'ю фонду держмайна, на те, що таким чином усувається конфлікт компанії та Нацкомісії. Вони бояться певних санкцій. На думку нас та наших юристів, ці санкції можна уникнути дуже просто. Треба бути у відповідності до закону про акціонерне товариство. Призначте двох незалежних директорів в спостережну раду, зверніться до біржі, подайте документи, які вимагає закон, щоб ви були публічна компанія, все. Жодного конфлікту, жодних санкцій, і на ринку залишається компанія, яка цікава не лише українцям, а й іноземцям. Тому я думаю, що ставлення і комісії, і біржі, і інших учасників до іноземних інвесторів має бути саме в забезпеченні зрозумілого, прозорого та передбаченого інвестиційного клімату, щоб компанії раптом не йшли з ринку. А якщо існує для того підстави, щоб у інвесторів була можливість реалізувати своє право, продавати акції за справедливою ціною, а не за оцінкою. Дехто говорить, що ви можете продати акції за середнім курсом за останні 3 місяці. Так, але якщо звернути увагу, то через значну девальвацію гривні попередні роки вартість багатьох українських компаній в доларовому еквіваленті втратила від 70 до 95%. Іноземні інвестори, вони досить терплячі, вони можуть ще 5 років просидіти, тому що вони розуміють, що справедлива вартість більшості компаній, вона є в 2-3 рази більше. Не треба далеко ходити, можна згадати аукціон «Криворіжсталь», яка була ціна в результаті приватизації. Я зможу відповісти ще на деякі ваші питання, тому як для початку достатньо. Дякую. Дякую. Тобто передбачуваність політики держави як акціонера, прозорість і стабільність умов щодо умов, які визначають репатріацію інвестицій, ви зазначаєте як основні передумови підвищення інвестиційної привабливості України. Так, Юля, є ще один момент, він не зовсім є темою цього круглого столу, але він є дуже-дуже важливий. Зверніть увагу, будь ласка, перед тим, як стати інвестором в Україні, будь-яка компанія має пройти так звані вимоги по ідентифікації, верифікації. Фактично, ми як брокер, для того, щоб стати посередником між інвестором і іншим агентом на фондовому ринку, маємо зібрати по ньому документи. Так ось, Україна
намагається наслідувати європейську практику, фактично залучаючи європейські норми MiFID по визначенню списку документів і фактично ідентифікації того чи іншого інвестора. Це добре. На жаль, Україна не розрізняє між потенційно поганими і гарними. Фактично для України не існує, і, на жаль, вибачте, Морле, це для комісії в першу чергу, розумію, з огляду на закон про фінмоніторинг, але не існує різниці між компанією Morgan Stanley, Goldman Sachs, які інвестують по всьому світу, і якоїсь шарашкіної контори, вибачте, з офшорної зони. Список документів буде однаковий. Вимоги приїхати в Україну з копією паспорта або своїм паспортом будуть як перед дуже серйозним західним інвестором, так і незрозуміло ким. Одна з компаній, яка буквально нещодавно виділила свого керуючого директора для того, щоб він приїхав, бо він дуже хоче інвестувати в Україну. Він приїхав і сказав, це одна з 50 країн, в яку я інвестую, і це перша країна за останні 20 років моєї практики, яка мене змусила кудись прилетіти. Це потрібно змінювати. Компанії, які є ліцензовані на Заході, це компанії, які за європейськими нормами відносяться до інвесторів з низьким рівнем ризику. По ним документи можна збирати з вебсайтів, скан копій, верифікацію проводити по скайпу. Питання технічне, але воно дуже важливе. Для багатьох клієнтів України є привабливо. Повірте чи ні, не дивлячись на скандали з Моторсічу, з Центренерго, є купа інвесторів, які дивляться на оцінку українських компаній, кажуть, тут дешево, ми хочемо це купувати. Потім вони починають зіштовхуватися з реаліями, яку купу документів і адмінроботи треба зробити, щоб Україна взяла їх гроші. Це треба поміняти і терміново. Дякую. Дякую, Андрію. Ну, я думаю, в Тимура буде можливість трошечки пізніше відкоментувати. Зараз хотілося би почути точку зору професійного учасника фондового ринку, саме представника Григорія Овчаренка, компанії ICU. Окрім подій з двома компаніями, про які ви назвали, ще зараз дуже на слуху запровадження накопичувального рівня пенсійної системи. Які у вас, ну, по-перше, як у професійного учасника цього ринку, про який говорять, що він у занепаді, як ви працюєте зараз? Чи змінилась якість ваших портфелів внаслідок того очищення ринку, яке проводила комісія? І як ви бачите готовність, неготовність України до запровадження накопичувального рівня і що саме для цього потрібно? Дякую. Ну, по-перше, хотів би подякувати комісії USAID і нагадати, що ми зібралися для того, щоб обговорити законопроект 6303 щодо підвищення інституційної спроможності комісії. І одне з таких невеликих питань, чи на часі? На часі ці зміни, які передбачають підвищення повноважень. І деякі експерти посилаються на те, що існують деякі там ринки, які не регульовані, там і 10, і 20 років, і наразі є ринки, які не регулюються. І чи є це підставою для того, щоб відтермінувати там збільшення повноваження комісії, ну, враховуючи те, що деякі питання, вони є такі дискусійні. Враховуючи те, що у нас є питання щодо впровадження пенсійної реформи, та навіть без впровадження пенсійної реформи, ми знаємо, що є випадки, які стосуються недбалого управління активами. І тому питання надання можливості комісії діяти відповідно до ситуації з відповідними повноваженнями, воно, ну, не має підстави не обговорюватися. Тому питання, чи потрібно чи ні, повноваження комісії, так, це потрібно. І так, це на часі. Ми не можемо казати про те, що там завтра будуть у нас не тисячі клієнтів, як існують наразі, а мільйони. І ми можемо бути у якомусь там випадку незахищені з точки зору можливості впровадження якихось дій комісії. Тобто, безперечно, це потрібно робити. Питання щодо того, чи нам потрібна така концентрація повноважень. Це питання, яке я там можу сьогодні обговорювати. Деякі є питання, які дійсно треба розглянути з точки зору можливості комісії виконувати ці дії, але з мого боку, все, що там закладено у цьому законопроєкті, воно має бути.
питання, яке було, чи готова Україна, да, воно дискутується вже там десяток років з точки зору інфраструктури, з точки зору учасників ринку, з точки зору регуляції. У нас є все для того, щоб її провадити вже сьогодні. Ми вже дискутуємо на цю тему вже десяток років стосовно того, чи є випадки, які нас можуть не захистити. Ну так, у будь-якому разі може трапитися, ну, будь-яка подія. На сьогоднішній день і комісія, і учасники ринку, і СРО, які існують, вони дають можливість контролювати щоденно будь-яку дію учаснику ринку. Тому, відповідаючи на питання, чи потрібно змінити щось, так, це доцільно. Чи є якісь підстави вважати, що ринок не готовий? Ну, це безпідставно, тому що той, хто займається цією роботою, він знає, що у нас є все для того, щоб це зробити вже сьогодні, завтра, післязавтра. Зрозуміло. Зараз хотіла б надати слово Тимуру Хромаєву, якраз і відкоментувати попередніх спікерів, так? А також хотілося б, щоб ви розповіли все-таки, якою ви бачите комісію нового зразка. Ну, ми читали всі законопроекти, ми читали повноваження. Григорій говорить про концентрацію повноважень. Так само важливо зрозуміти, що ви маєте на увазі під концентрацією повноважень, тому що повноваження є повноваження, вони всі повинні бути, як ви сказали. Тобто, яка місія, роль нової комісії цінних паперів? Тим більше, що вас називають реформаторським органом поряд із Нацбанком, що ви проводите очищення ринку. І от, для прикладу, голова комісії цінних паперів США говорить, що їхня місія не зашкодити, так? І що їхня місія полягає у балансі захисту прав інвесторів та доступності капіталу. І буквально цитата: так, щоб кожен підприємець, який має ідею, зміг використати ринки капіталу для фасилітації розвитку цієї ідеї. Отак пафосно звучить, але це має дуже конкретні під собою конкретне розуміння. Тому прошу, Тимур. Дякую, Юля. Дякую за твою модераторські дуже такі іскусство модерувати, тому що ти дуже багато знаєш про те, що зараз відбувається, да, і про всі ті реформи, які ми запроваджуємо. Щодо наших завдань та функцій, ну, по-перше, це все ж таки ті функції, які виконують регулятори світу. Ми, як ти сказала, американська комісія забезпечує права інвесторів та забезпечує транспарентність функціонування ринку. На жаль, в нашій ситуації ми цих спочатку, да, цих інтересів ніколи не захищали як інституція, як все ж таки представники влади. Тому що ринок функціонував для посередників. Він функціонував для проведення приватизації, яка, на жаль, прийшла до свого не дуже якісного кінця. Тому для нас все ж таки потрібно змінити парадигму. Для нас потрібно в корінні змінити відношення до інвесторів. Поки що їх немає. У нас учасників більше, ніж інвесторів в ринку. Це парадокс. Такого в світі не буває. І ми все ж таки, коли готували цей законопроект, все ж таки відходили від того, а що таке ринок? Ринок – це інвестори, це дрібні інвестори, це інституційні інвестори, і це компанії, яким потрібні обігові кошти. Всього у нас немає, і фактично ніколи не було. У нас не було ні публічних запозичень, ну, за виключенням декілька випусків корпоративних облігацій. У нас не відбулись інституційні інвестори, да, от те, що Григорій говорить. Ну, Григорій, все, що ми зробили в ринку, це, мабуть, знаєте, ми завжди дискутуємо в комісії, це навпаки. От чому все не відбулось, а щось відбулось? Ну, мабуть, все ж таки це є парадоксом.
Да, тому що були люди, які хотіли виконувати і робити свою працю якісно. На жаль, те, що ми зараз бачимо, деградація і 90% обігу ринку – це обслуговування тих операцій, які не сумісні з інвестиційною діяльністю. І це, на жаль, вже стало такою показовим явищем нашим у світі. Ми не тільки шкодимо собі, а ми ще шкодимо іншим юрисдикціям. І це для нас взагалі неприпустимо. І те, що нашого прапору немає в Комісії Сполучених Штатів, з Комісії цінних паперів, для нас це, ну, зараз, враховуючи нашу дуже тісну співпрацю, для нас це, ну, така персональна образа. Да, коли наші хакери ці варують інформацію та зашкодять інвесторам в Сполучених Штатах, для нас це неприпустимо. І ми розуміємо, що і фактично ми теж сприяємо цьому, тому що не можемо провести відповідні реформи, а вже декілька років обговорюємо, да, коли це, а коли інше. Тому у нас ще є презентація, я би хотів, да, пройтись по неї. Да, добре. Тобто прозорість і зрозумілість правил, да, це, ну, це точно не дистанційне управління. Юля, а можна якось управляти цим? Ні, залиште. Це добре. А як змінювати слайд? От. Ти змінюєш? Добре. Давайте тоді. Окей, перший і другий. Другий слайд ми вже побачили, да, там, де у нас залишились фактично ОВДП і дуже скорочений список емітентів, які ще залишаються в листингу. Да, і тут Андрій теж підкреслив, що ті ситуації з центром енергом та Турбоатомом, вони, безумовно, дуже такі, ну, не дуже приємні. Да? А чому? Тому що, на жаль, в державі відсутня культура корпоративного управління, відсутнє розуміння держави як інвестора, як спілкуватися з міноритаріями в рамках компаній. І це все, що відбувається от зараз з перетворенням типу, це наслідок. Розумієте, а суть, вона, коли ми запитували і Центр енерго, і Мотор Сії, чи всі інші, а вам взагалі це потрібно? Вони говорять, ні. Ми туди попали, тому що була приватизація. Але ми нічого не отримали від ринку. Ну, ми розуміємо, що є вартість. А як вона відноситься до нашої діяльності, вони, для них це жодного значення немає. Тому, безумовно, тут сіли, як говориться, любим не будеш. Ринку ж все ж таки, крім торгівлі між інвесторами, потрібно ще забезпечувати все ж таки механізм накопичення і інвестування в компанії. До цього ще можу сказати, що ми за всі ці 20 років були тільки інтерес, зацікавленість була тільки від тих інвесторів, які були готові ризикувати, фактично втрачати свої гроші. Да, це high yield investors, да, це дуже агресивні інвестори, які готові все втратити, але в тому числі мають можливість заробити дуже великі відсотки. Тому, на мій погляд, ринок капіталу не може відбуватися на основі таких інвестицій. Безумовно, ми не повинні відрізняти один від інвестора від інвестора, але ми повинні розуміти, який ефект це дає для нас. Неможливість інвестування пенсійними фондами іноземними в Україну, це обумовлено тим, що у нас відсутнє регулювання ринку. Тому що регулятори, американські, європейські, ніколи не дозволять інвестувати в юрисдикцію, яка не відповідає їх рівню. Ну, саме тому ми все ж таки з Комісією Сполучених Штатів цінних паперів спілкуємось тільки в умовах технічної допомоги, а не професійне. І зараз, коли ми теж надали можливість нашим людям інвестувати в іноземні цінні папери, ми і ринку теж доводили, що
ми інвесторів захистити не можемо. Вони інвестують через посередників, яких ми не контролюємо. Втрата грошей фактично може бути в будь-який момент, і ми не можемо спілкуватися з іноземним регулятором для того, щоб запобігти, а потім ще й повернути ці втрачені кошти. До речі, і відкриття депозитарних рахунків за кордоном неможливе, тому що наші люди не можуть бути теж залучатися регулятором до відповідальності, тому що вони знаходяться в країні, яка не є стороною співпраці. І по Фінмону теж. Тільки тому, що ми не маємо можливості отримувати інформацію від інших регуляторів та зберігати її, ми не можемо підтвердити нашому Фінмону, що ми володіємо цією інформацією для наших завдань. Ми повинні збирати все, як ми збираємо для всіх. Тобто, тут такий, знаєте, порочний круг. Ти не можеш створити щось, не змінив іншого. Добре, як ми пропонуємо взагалі рухатися надалі? Ми тут поговорили вже і говорили про те, що немає у нас ні IPO, у нас дуже багато квазі-публічних компаній, які ми ж все ж таки хотіли би перетворити на частними, такі, як вони є. І Центренерго фактично теж частна компанія. Там просто держава володіє більшістю. Але держава – це частний інвестор фактично. І ми це розуміємо теж. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно місію регулятора чітко визначити як таку, яка є в світі. Це захист інвестора, захист кожного інвестора. І ми, як фінансисти, практикуючи в минулому, а зараз все ж таки в рамках регулятора, повинні відноситися до колег з точки зору адвоката дьяволу. Друзі, поясніть, як це не зашкодить інвесторам. Да? І на наш погляд, це найкраща розмова. Тому що це наша роль і завдання, да? Сумніву, да, підвергається все, що відбувається. Що ми для цього ще теж повинні зробити, це забезпечити фінансування регулятора таким чином, щоб у нього було достатньо ресурсів здійснювати цей нагляд. І теж забезпечити його повну відповідальність. Незалежність регулятора, яку ми запропонували, вона базується на порядку призначення комісії, на фінансуванні комісії, тому що фінансова залежність – це теж залежність і операційна. Питання втручання в діяльність комісії, яка повинна діяти неупередження, і рішення комісії, які не повинні бути погоджені з іншими державними установами. Це не питання відсутності конструктивної співпраці, це питання фактично вето, да, на кожне рішення. І затримка прийняття рішень комісією і момент вступлення в дію цих рішень, вони взагалі в нашій ситуації не передбачені на зараз. Ми хочемо це змінити. Щодо відповідальності регулятора, ми передбачили наступну систему. Це персональна відповідальність за зловживання владою. Це зобов'язання діяти неупереджено та незалежно від політичних уподобань. І неможливість входження в будь-які органи управління учасниками ринку професійними, не тільки напряму, але через і родичів та інших людей, які мають відношення до членів комісії. Щодо відповідальності, ми це передбачили в статті 15 цього законопроекту. І там передбачені всі ці заборони. Крім цього, ще і наявність страхування на діяльності комісії. Якщо наші дії будуть завдавати шкоди
Ну, будь ласка, якщо ви впевнені, то ви, як той, кому була заподіяна шкода, можете повністю розраховувати ще на фінансову компенсацію. Ми запроваджуємо ще професійну таємницю, тому що зараз в комісії, як і в ринку, взагалі немає чіткого розуміння, яка інформація підпадає під які умови розповсюдження. Комерційна таємниця, професійна таємниця, службова інформація. Все це зараз не врегульовано та не дає можливості чітко з нею працювати. Крім цього, ще працювати з правоохоронними органами та іншими регуляторами, такими як Національний банк. Питання банківської таємниці стоїть дуже гостро. Це, ну, мабуть, по статті 15, вона у нас дуже там обширна, передбачена відповідальність персональна, але теж є і професійна відповідальність. А можна ми до законопроекту в більших деталях ще повернемося, давай, щоб ми дотримувалися регламенту? Ти згадав роздрібних інвесторів, і ми проводили, наш проект проводив опитування населення України щодо довіри до різних типів фінансових установ, в тому числі до інвестиційних фондів і недержавних пенсійних фондів. Рівень довіри становить менше 2%. Але, ну, мабуть, він десь такий самий, як до інших фінансових установ. Ця цифра приблизно однакова. Але що цікаво, високий рівень тих людей, які взагалі не можуть сказати, що це і який їхній рівень довіри. 31%, на відміну там від банків і інших установ. Ну, це цілком закономірно. Вони взагалі, їм важко сказати, що це, яке в них ставлення до державних пенсійних фондів, інвестиційних фондів. В мене запитання до Павла Різаненка, з точки зору статусу перспектив проходження цього законопроекту у Верховній Раді, тому що ми знаємо, що вже тривалий час ведуться ці дискусії, і предмет складний, очевидно, для донесення до депутатів, а тим більше до виборців. І ще, як, знаєте, як такий аргумент критики, і це навіть відображено в висновку Головного науково-експертного управління, зазначається, що надання комісії додаткових повноважень чи інституційної спроможності повинно мати економічне підґрунтя, оскільки в нас ринку на сьогодні немає, чи він занепадає, то відповідно для цього немає жодних підстав. Прокоментуйте, будь ласка, і які перспективи законопроекту, чи що нам потрібно зробити? Доброго дня, вітаю. Народний депутат Павло Різаненко, якраз комітет фінансової політики, банківської діяльності. Насамперед хотів подякувати організаторам цієї комісії і програмі трансформації фінансового сектору USAID за цей круглий стіл, на якому всі можуть обговорити проблематику і зробити з цього певні висновки для практичного застосування. Знаєте, я найперше до того, як сказати про законопроект, сам хотів, скажімо, своє спостереження за тим, чи є, чи немає фондовий ринок. У нас, здається, мова йде про друге народження фондового ринку. І перша спроба його була невдала. Це в результаті приватизації, де суспільство, яке не має ніякої історичної пам'яті, ніяких, не мало ніяких інститутів, раптом отримала значна частина цінні папери у вигляді приватизаційних цінних паперів, потім акції підприємств, де ці люди працювали або обміняли, компенсаційні сертифікати. Звичайно, ніяких ні знань, ні досвіду не було. Хто чим міг, той скористався, як завжди, сильні, готові порушувати закон, переходити певні бар'єри і так далі. І говорити про те, що сьогодні фондовий ринок є, я знаю, що багато хто ображається, коли звучить фраза, що його немає. Да, він є, але в тому вигляді, в якому є. Фраза, що є у нас публічні компанії, формально з юридичної точки зору є. Де-факто жодна з цих компаній не пройшла через процедуру реального IPO, публічного розміщення і залучення капіталу від приватних інвесторів. Жодна з цих компаній. Вони всі утворились виключно в процесі приватизації і отримали таку форму. Ті, хто хотіли отримати капітал, вони йшли на іноземні ринки. Хтось в Польщу, хтось в Лондон, небагато і так далі. Саме там
є довгостроковий капітал, довгі гроші, які можна залучити, і ці компанії не цікавий український фондовий ринок, бо на ньому залучити довгі гроші неможливо. Я погоджуюся абсолютно з Тимуром, що спостереження українських компаній, українські емітенти, вони не бачать ніякої користі від існування ринку, бо вони не можуть залучити капітал. Це єдине, що їм потрібно. Можливості не бачать і не хочуть цим займатися. Тому, мабуть, мова йде про народження з другої спроби фондового ринку в майбутньому, я кажу щодо акцій. І спроможні такі ринки капіталів, вони існують виключно в країнах, де є власний довгий капітал або так звані довгі гроші. Це все з'являється виключно в ситуаціях, коли є пенсійна система, накопичувальний рівень, де пенсійні фонди мають горизонт інвестування 20-25 років, управляючи ці фондами оцінюються за результатами не року, двох, а 10-12 років. І, мабуть, ми нічого нового не відкриємо, а фондовий ринок повноцінний для такий з'явиться у нас тільки з виключно запровадженням накопичувального рівня, другого накопичувального рівня. На щастя, тут є позитивні моменти. Ви знаєте, що зараз розглядається законопроект в Верховній Раді про, скажімо так, зміну солідарної системи, але як частина цього в дійсності йдуть перемовини і досягнуто, сподіваюся, цей компроміс не буде зламаний, або угода з урядом про те, що одночасно буде мова йти про запуск накопичувального рівня з 1 січня 2019 року. Можливо, предметом переговорів буде зміна дати, сув на півроку, на рік, але основне це є політичне розуміння, що потрібно поставити маркер і маяк. Бо якщо не буде фіксованої дати, то ми ще 10 років будемо говорити про накопичувальний рівень, але так він і не буде запущений. Тепер щодо самого перспективи прийняття законопроекту. Це не єдиний ринок, де є регулювання. У нас є інші ринки, де є регулювання. І хочу нагадати, що через трансформацію регуляторів було дві трансформації регуляторів. Одна вдала і одна невдала, я б сказав так, з точки зору оцінки суспільства. Одна – це трансформація Національного банку України. І професійна спільнота оцінює цю трансформацію як вдалу. І друга трансформація – це енергорегулятор, НКРЕКП. По обом регуляторам було прийнято або змінити законодавство, або у випадку з НКРЕКП взагалі новий закон. І професійно оцінювалося, що обидва закони досить позитивні, надають повноваження, можливості, деталізують, дають відповіді на нові виклики. Але професійна спільнота дає дві різні оцінки. Позитивну вигляд у випадку з Національним банком і негативну вигляд у випадку з НКРЕКП. У випадку з Національним банком, я думаю, ці дискусії довго були, які сфери, де, як то кажуть, Україні вдалося за останні три роки. І от два самих яскравих випадки – це коли кажуть НБУ і коли кажуть «Нафтогаз України». Що? Ще НАБУ в процесі. І так, да, я б додав сюди НАБУ. Що поєднує досвід цих трьох випадків? Я бачу декілька дуже спільних рис. Це перше, цим інститутам була дана певна автономія і незалежність, або значна в якихось випадках, значна автономія і незалежність, це перше. І друге, вони мали ресурс, фінансовий ресурс, на залучення професійних кадрів, знання, експертизи, людей і так далі. Суспільству не дуже сподобались ці зарплати в мільйони гривень і так далі, але це дало результат. Були залучені професіонали, був залучений талант і поєднані з незалежністю, автономністю був досягнутий певний результат. Тому в випадку з НКРЕКП ситуація трошки інша. Там, давайте так, з індивідуальної точки зору і незалежністю ніякою особливо не видно цієї незалежності, плюс якось професіонали, які працюють на зарплати там в 5-10 тисяч гривень, теж віри, що когось можна залучити, немає. Тому, переходячи до 6303, от саме основне, що я бачу в цьому законопроєкті, це а. Повноваження, да? Б. Незалежність, автономність, і це спроможність. Як фінансово, так і по повноваженням. Я без образ зі сторони комісії, але я не вірю, що ви, конкуруючи з фондовими компаніями, з інвестиційними компаніями, які можуть дозволяти платити зарплати там, 5-10 тисяч доларів, да, там,
висококласним професіоналам, ви такої можливості не маєте. Да, там, триматися на ентузіазмі виключно членів самої комісії теж це неможливо. Тому дуже ключовим в цьому законопроєкті є саме в тому числі і питання фінансування. Про повноваження Тимур дуже багато чого розповів. Я бачу в дійсності спілкування з ринком, звичайно, суттєвий опір. Тобто, можливо, це про це ніхто не хоче так відкрито говорити, або про це поговорять раніше, але я бачив цей опір, і я думаю, тут спираються на досвід того ж Національного банку, що спочатку дали повноваження, а потім Національний банк, користуючись своїм повноваженням, професійним судженням і так далі, вивів до 100 банків. Да, це потрібно було зробити. Да, це болюче. Да, багато хто постраждав. Але, ну, скажімо так, сфера більш чиста, очищена з болю і так далі, і так інше. І на фондовому ринку, вибачаюся, але в значній мірі те ж саме, в частині в якійсь межах комісія те, що може робити, робить. Але отримавши повноваження, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що багато хто не переживе, не виживе і так далі, і так інше. Щодо перспектив прийняття законопроекту, мені це боляче і визнавати, бо я як людина, яка сам прийшов з цієї індустрії до політичного життя, але боляче визнавати, що, звичайно, фондовий ринок, він не є пріоритетом у політиків. Та, де я би сказав, що і у суспільства, як такого, якщо говорити про пересічних громадян, бо у них немає ні досвіду, ні знань, ні перспективи, вони не зовсім розуміють, а єдиний досвід, який був, це в приватизацію був негативний. Серед політиків, ну, є інші виклики, більш, на їх думку, масштабніші. Якщо говорити в Верховній Раді про реформи, то солідарна пенсійна система, медична реформа і так далі, і так інше. Тому я тут, я ж кажу, мені боляче про це казати, але це не є таким, це не є в основних pillars з МВФ в нашому меморандумі. Так, це є в наших перемовинах з ними, але це не є умовою надання там наступного траншу або якогось ще там фінансування. Але це якраз і завдання, я думаю, і індустрії, і всіх разом привернути політиків, увагу політиків і важливість до цього. І я б сказав, що це питання набагато сильніше актуалізується з прийняттям, я сподіваюся, успішним законопроекту про пенсійні реформи з тією правкою про запуск обов'язкової накопичувальної системи. В такому разі це однозначно стає моментальне питання із другого ешелону пріоритетів для уряду, для парламенту стає першочерговим, попадає в першу десятку пріоритетів. Дуже дякую вам за точку зору, і за певну надію, яку ви нам даєте щодо проходження законопроекту. І хотілося би більш детально почути точку зору юристів щодо законопроекту. Вже ми почули основні моменти, які змінюються в законопроекті. Це, по суті, операційна, фінансова, функціональна незалежність комісії, але це такі дуже широкі поняття, під якими маються на увазі дуже-дуже конкретні речі. І для мене, як для юриста, мабуть, новація взагалі цього законопроекту в тому, що він певним чином змінює підходи від таких prescriptive, де ми все прописуємо, так, до більш principle-based, коли регулятору надаються повноваження отримувати інформацію, документи від нерегульованих осіб, коли більш широкі повноваження надаються щодо оцінки, перевірки і розгляду справ про правопорушення, те, що ми називаємо розслідування, але тільки ми не розуміємо це в класичному кримінально-правовому розумінні, те, що документи комісії, рішення будуть виконавчими документами. У мене запитання до юристів Артема та Миколи, наскільки це вписується в нашу правову систему? І чи не вважаєте ви, що з таким швидкими змінами, які відбуваються глобально в фінансовому секторі, появі нових інструментів, нових гравців, наше законодавство не може перебувати в такому законсервованому стані? І саме такий перехід до principle-based, він логічний, він на часі. Прошу, Артем. Дякую, Артем Цоприкін, компанія Squares.
Хочу зауважити, що трошки сприйняття моє, напевно, від вашого відрізняється по законопроекту, тому що частина, яка стосується саме повноважень комісії, в мене якось так викликала асоціації з таким позитивістським підходом. Тобто нам можна все, тому що ми хочемо посилення повноважень. Але в той же момент моя особиста позиція полягає в тому, що добре регулятор може взяти стільки повноважень, скільки він вважає за потрібне. Єдине питання в системі стримування противаг. Так? Тобто у нас, коли ми говоримо про повноваження, checks and balances system має існувати. І отут, от саме в законопроєкті 6303, є багато речей, саме в статтях, дуже прекрасна ідея стосовно так званих, це оцінювання, 9 стаття. Так? Тобто, examination and investigation, я так розумію, що досвід SEC був використаний в повному обсязі, і так, це дуже прекрасна ідея, єдине, що стосовно того ж examination і investigation, його би трошки привести у відповідний лад. Тобто, в моєму розумінні, examination – це ця частина роботи комісії, те, що називається оцінювання, яка має полягати виключно у доброму спілкуванні з учасниками ринку, а і, називаємо і так, допомогою добросовісним учасникам. Інвестигейшн для комісії в умовах українських, так, і це стаття 9 з позначкою 1 в законопроєкті, має бути докорінно змінена, оскільки не може наш регулятор заходити в сферу регулювання Кримінально-процесуального кодексу, скажімо так. Є багато речей, які регулятор у сфері інвестигейшн, хоч ми і називаємо це, ми не називаємо це розслідуванням, так, в розумінні Кримінально-процесуального кодексу, але є дуже багато речей, які регулятор навіть інституційно не здатний буде сам вчиняти. Ви маєте на увазі саме заходити в приміщення? Так, є конкретні речі. Так, заходити в приміщення, отримувати, вилучати документи, електронні носії інформації. Це чіткі речі, які передбачені 159-ю, 160-ю статтями Кримінально-процесуального кодексу, 168-ма. Тобто це речі, які вимагають насправді кримінальної справи і ухвали слідчого судді. І змінити це законопроектом 6303 ми не зможемо. І насправді не потрібно. В цьому плані моя позиція полягає в тому, що, навіть так трошки, щоб розрядити обстановку, комісія має стати таким собі Остапом Бендером, який буде збирати папочку на недобросовісних учасників ринку і продавати їх потім. Дай мені мільйон, у тебе ж їх много, а ми папочку на тебе зібрали. Учасник ринку не йде, це ж той самий досвід СЕКу. Так? Не зразу там застосовуються штрафні санкції, і все розбивається, і карають всіх винних. Так? Спочатку намагаються пройти якийсь шлях інший. Так? Тому, знову ж таки, питання, чи збалансовані? В межах чинного законодавства регулятор має право взяти стільки повноважень, скільки він вважає за потрібне. Але його повноваження мають в першу чергу відповідати предмету регулювання, в тому числі на сьогоднішній день, тому, що він регулює. А ви ще згадували, що повинні бути стримані противаги. Яких, на вашу думку, не вистачає стримань противаг? В законопроєкті нам страшенно, хочу зразу так маленький анонс можливо зробити, у нас існує така неформальна ініціативна група, та, яка вже декілька раз переписала порівняльну таблицю законопроекту, і ми всередині цієї ініціативної групи майже дійшли компромісного варіанту по всіх питаннях. Що стосується стримування противаг, по-перше, я повинен мати право як учасник ринку в будь-який момент оскаржити рішення комісії. Я зараз говорю про рішення індивідуальної дії. Щоб прибрати, по Мін'юсту, я зразу був категорично проти того, щоб Мін'юст не реєстрував акти, але в результаті дискусій я теж дійшов висновку, що вимога комісії про те, що її акт, нормативно-правові саме акти як регулятора не підлягають реєстрації в Мін'юсті, є обґрунтованою і достатньо розумною. Але щодо питання актів індивідуальної дії комісії проти конкретних учасників, прибрати обмеження в статті 117 Кодексу адміністративного судочинства про можливість їх зупинення як засоби забезпечення адміністративного позову є недоцільним. Учасник ринку повинен мати можливість захищатися в кожному індивідуальному випадку. Тому що, знову ж таки, це змагальність. Якщо регулятор вважає, що щось було вчинено з порушенням законодавства, учасник ринку має право в змагальному процесі довести протилежне. Дякую за ваш коментар. Ще прошу, Миколо, тільки коли ви наводите аналогію з SEC,
то ну, там ці повноваження вони практично не обмежені. Тому це не зовсім коректне порівняння. Воно настільки воно базується просто на justification і на думці комісії, і настільки воно є principle-based, а не прописаним, що тут навіть нема що порівнювати. Тому я розумію українські реалії, про які ви говорите, але з регулятором SEC це не до порівняння. Ну і Юлія, я хотів би сказати, що тут ми не на SEC орієнтуємося, ми впроваджуємо директиву по запобіганню зловживання на ринку капіталу, і це директива Євросоюзу. Це не копіювання examination, investigation, або питання sanctioning, да, розгляду справ щодо піднаглядних. І тут немає цього змагань між регулятором і посередником. У нас питання грошей інвестора, це по-перше. А участь посередника, на жаль, нас в меншій цікавить частині. І це, якщо назвати речі своїми іменами. Нас цікавлять гроші клієнтів. Дякую. Дякую, Юлія, за запрошення. Зі свого боку, ну, в мене такий погляд на речі. Безумовно, Україні потрібен цей законопроект, і регулювання однозначно на часі. Вимагається більш складне регулювання і більш серйозне регулювання, і комісія має мати широкий спектр повноважень. З іншого боку, тобто, якщо дивитися там, чи це позитив, чи це відповідає очікуванням, скажімо, інвесторів. Інвестори, для інвесторів це великий позитив, так? Дійсно, якесь збільшення рівня довіри до ринку і можливості захисту їх інтересів. З іншого боку, зрозуміло, що для емітентів, професійних учасників це певні складнощі, та, до яких треба буде звикати. І ну, я такий більш збалансований підхід займу. Мені здається, немає спору про те, що треба збільшувати повноваження комісії, посилювати її спроможність. Питання в тому, що ми ж всі люди, та? Якщо виявиться, що хтось з співробітників комісії зловживає своїми повноваженнями, або просто не розібрався, які наслідки. Так, дійсно, законопроект нам прописує певні речі, трошки кримінальної відповідальності за розкриття конфіденційної інформації, все інше регулюється скоріше цивільною відповідальністю. На мій погляд, відповідальність треба далі збільшувати, в тому числі до підвищення кримінальної відповідальності за суттєві збитки. По-друге, тут я підтримую повністю Артема, але трошки в іншому руслі. Або ми дійсно, як Артем каже, маємо взагалі винести це і віддати на відкуп слідчим органам і через слідчого суддю це робити, або ми повинні для комісії, якщо ми вже принципово, фундаментально вирішуємо, що комісія має мати такі самі повноваження, скажімо, прокуратура чи МВС, то ми маємо прописати процесуальні правила. От ви правильно говорите, що в нас там законопроект, він такі принципові речі прописує, хоча тут я теж згоден, що з одного боку він принципові речі прописує, з іншого боку досить детально, але недостатньо детально з точки зору процесу. От комісія може прийти і вилучити. От, наприклад, мене що трохи стурбувало, це комісія може вилучати там на 3 дні. У мене завжди було питання взагалі, для чого вилучати оригінали документів? От ніколи цього не розумів. От дуже сильно себе треба оригінал, чи в принципі копії і фотографії достатньо. А вилучення інформаційних носіїв, ми ж розуміємо, що це мова йде про Вінчестери, правда? От, тобто це ми з серверів їх будемо виймати. Тут, по-перше, Артем правий, в комісії ми будемо створювати якийсь силовий блок, чи треба це комісії? Якщо так, то ну, я, в принципі, агностик з цього приводу. Якщо ми, як суспільство, вважаємо, що комісія має мати якийсь силовий блок, будь ласка, але тоді його треба відрегулювати. Цей силовий блок має бути в дуже жорстких рамках. І його відповідальність має бути суттєва. Якщо його немає, тоді комісія, просто-напросто зібравши ту папочку, про яку Артем говорив, передає відповідним слідчим органам, звертається до судді і організовує спільну інспекцію відповідного емітента. От. А які, ну, з вашого досвіду, які шанси потім в проходженні далі такої кримінальної справи в цього слідчого судді, який не зовсім, можливо, володіє взагалі розумінням
фондового ринку. А чому ми вважаємо, що слідчий суддя не буде володіти? Ну, тобто, дивіться, комісія, я думаю, що буде звертатися в першу чергу десь в Києві, так? Ну, вони будуть підтягуватися. А чому ми взагалі вважаємо, що судова система така в нас недолуга і так далі? Якось судді розбираються, якось ми живемо всі 25 років, і в нас, подивіться, законодавство дуже складне, і якось ми з ним живемо і так далі. Тому я думаю, що це упереджений погляд на речі. Юлія, я б хотів трошки тут так зупинити цю дискусію, тому що Микола відповідає на власне запитання. Да? Тут почалося таке self-made story. Ні, зрозуміло, що це не кримінальний процес, це цивільний процес. І це розслідування таке зараз проводить антимонопольний комітет. Да? Це екологічна служба, це збор інформації, абсолютно точно. І це не в рамках кримінальних кодексів. Але це надає можливість комісії діяти на запобігання зловживання на ринку. І абсолютно вірно, якщо у нас є справа, то ми повинні передавати цю справу до кримінальних, до органів, правоохоронних органів. І там вже може, якщо є шкода, і тут в цьому законопроєкті передбачено, що в разі суттєвої шкоди, то органи правоохоронні повинні розпочинати справу. Це абсолютно так. Крім цього, тут не є і не йде мова про виділення. Це цей процес investigation або проведення перевірок, це дуже важливий елемент, яким і повноваження, яким володіють всі регулятори світу. Всі. І друзі, давайте до цього вже якось привикати. Тому і тут ми вже, крім цього, знайшли дуже якісно момент співпраці з правоохоронними органами. Ми повинні їм готувати цю справу. Вони це дуже гарно зараз розуміють. Коли вже вони бачать тільки наслідки, вже все пізно. Да? Гроші вже пішли і втрати вже понесені. Да? Ну, тільки це може там, мати якісь політичні, да, моменти, коли о, давайте будемо там хопати, да, хто залишився в нашій країні, тому що всі інші або в Росії, або на Кіпрі, або десь в Бразилії, або Аргентині. Да? А регулятори цінних паперів, у них є дуже налагоджена співпраця щодо запобігання таким справам. І всі ці процеси, які прописані в цьому законопроєкті, вони узгоджені з нашою глобальною організацією. Прийняття в такій формі забезпечить нам підписання меморандуму ІОСК і повної співпраці з регуляторами Євросоюзу. Сполучені Штати – це безумовно. Ми бачимо, що просто модель регулювання фактично англосаксонська вже повністю адаптована в Євросоюз. Повністю. Дякую. Та я хотів сказати, що дуже важливий інститут – це участь комісії в розслідуваннях правоохоронними органами, які запроваджуються цим законопроектом. Це участь у слідчій групі. Звичайно, але слідство ведуть саме правоохоронні органи у кримінальному провадженні. І це не теоретична річ, а дуже практична, яка давним-давно повинна була бути реалізована в нашій країні. Для прикладу, всі ми прекрасно наслухані і бачимо по телевізору всю цю історію про так звані 1,5 мільярда грошей Януковича. І да, це вони були вилучені через спецконфіскацію, але в класичному розумінні юридичному в рамках простого кримінального провадження потрібно було засудити людей, які вчинили ці дії по крадіжці грошей у держави. До речі, значна частина цих грошей вони викрадені саме через ринки капіталів. Тобто через торгівлю цінними паперами ОВДП між державними банками. І там збитки вимірюються тільки по тим епізодам, які публічно відомі. Там мова йде про сотні мільйонів доларів. Це тільки по тому, що публічно стало відомо, і це вже там і на Укрправді, і так далі, і так інше. Я, до речі, мав спілкування з Генеральною прокуратурою, слідчими, які займаються цією справою. Я можу сказати, що у них немає ні знань, ні експертизи, ніяких можливостей розслідувати цю справу без залучення комісії. От,
Тобто і ніяких механізмів формальних на сьогоднішній день не існує в дійсності. Тому це практично дуже важливе питання. Колеги, дуже коротенько, щоб ми вже відкрили можливість для аудиторії. Буквально пару. Дякую, Юля. Дякую, Тимур, за пояснення. І Артему, і Миколі, за ваші коментарі. У мене одне таке просто питання, щоб ми зараз в цілому подивилися на картинку згори. Тимур говорить про незалежне фінансування комісії, і ми то розуміємо. Тимур говорить про захист інвесторів, ми то теж розуміємо. Але є маленький нюанс. Захищаючи інвесторів, комісія, тим не менш, хоче отримати фінансування через учасників ринку, ліцензіатів. Тобто ми говоримо про брокерів, ми говоримо про біржі. Ліцензіати будуть платити гроші, і ви наводите приклад про великі суми, які сплачуються за кордоном, але вони знають, звідки вони ті гроші потім візьмуть. Тому що існує бізнес, який генерує комісію, і з цієї комісії якась частина переходить в плату регулятору. Це дуже важливо. Якщо нема бізнесу, нема з чого платити біржі. Фактично, в якому стані не буде жодних порушень, коли немає ринку? Нічого не відбувається, але тоді питання, для чого регулятор. Тому дуже важливо не забувати, що ми зараз не просто обговорюємо ті чи інші мінімальні комісії, які ліцензіати, торгівці мають платити комісії, але ми говоримо, що в них буде бізнес, за який вони будуть використовувати і цю комісію генерувати. Для Павла є невеличке уточнення. Якщо ви дозволите, в Україні є одна компанія, яка дійсно відповідає публічності, це є МХП. Наша ряба всі їдять. Насправді компанія пройшла IPO в Лондоні, але завдяки 4-річним зусиллям представників і брокера, не буду рекламувати, і комісії, ми маємо приклад успішного подвійного лістингу в Україні. Я вважаю, що така практика має бути поширена, але ми не можемо дозволити собі заводити чергову компанію, наприклад, Кернел в Україну, протягом 4 років. Тобто команда комісії цінних паперів мала б звернути увагу на покращення або прискорення способу заведення. І ще такий нюанс. Ми можемо створювати, ви говорили про другий етап народження, є два шляхи – до основання, а затем. Спочатку ми руйнуємо все, що є, потім намагаємося створити нове. Поганий шлях, тому що руйнуючи, ми вбиваємо локомотив розвитку фондового ринку. Оті фізособи українці, які зараз є підприємлими, вони ризикують, вони розуміють, як ринок функціонує. Якщо в них зараз забрати всі інвестиції, які в них є, шляхом делістингу тощо, а через 5 років сказати, хлопці, у нас вже є нормальний ринок, прийдіть, вони згадають, це дуже погано. Шляхом розширення можливих інвестиційних або цих інвестиційних можливостей, це круто. Приклад, то, що Нацбанк дав доступ до фондових ринків західних країн. Тимур правий, тому що зараз він є не зовсім в підпорядкуванні комісії, бо фізособа українець може напряму йти за кордон. Тут співпраця і комісії, і Нацбанку полягала б в тому, щоб дати можливість українським брокерам приймати гроші інвесторів в гривні через рішення Нацбанку конвертувати їх для подальшого виведення за кордон і інвестувати. Тоді ми матимемо цепочку, коли брокер відповідальний за інвестицію, а комісія має законодавче право контролювати брокера і захищати інвесторів. Інакше Тимур правий. Фізособи відправили гроші невідомо кому, і в Тимура немає можливості це регулювати. Тому я кажу про розширення, коли у людей є вибір, куди інвестувати, а потім вже вони самі вирішать. МХП є приватна компанія, Моторсіч є приватна чи публічна? Вона помре, а я буду вирішувати, куди мені вкладати гроші, в МХП чи в Центренерго. Чому має бути більше таких МХП в Україні? Тому що є сток-опшн-програми, коли менеджмент, топ-менеджмент компаній може стимулювати своїх робітників гарно працювати, надаючи їм акції. Таке робиться, але воно робиться поза межами України, а мало пробитися тут. Дякую. Якщо можу просто два слова, щоб завершити, щоб не складалося враження, та, що юристи проти повноважень комісії, ще що-небудь. Підкреслю, ми за, тільки звертаю увагу, принципи та інструменти регулювання, це повноваження регулятора і порядок їх здійснення, повинні відповідати рівню розвитку предмету цього регулювання. І, будь ласка, поступово збільшуєте це, в тому числі перекликається з тим, що говорив Андрій, про фінансування, тому що де ви будете брати фінансування під певні повноваження і як ви їх будете вчиняти. Ось і все.
А так все позитивно, всі за. Юлія, я хотів би просто прокоментувати, да, тому що ну, Андрій сказав про плату та бізнес, і тут я теж бачу бізнес, давайте спочатку бізнес, потім інші. Друзі, бізнес фантастичний. Трильйон грошей пройшов за останні 3 роки. Трильйон. Бізнесу немає? Супер бізнес. Але ми розуміємо, в чому він. Ви говорите, цей бізнес окей, а цей бізнес not окей, тому давайте, от коли добрий бізнес буде, тому будемо добре регулювати. А поки що не потрібно регулювати. Друзі, це попустительство, да, на мій погляд, по-перше, да, і за такі, да, закриття очей. У нас є діяльність, будь-яка діяльність, організована, неорганізована, з цінними паперами повинна регулюватися. Це точка. Да. А тільки тому, що ця діяльність не йде на користь людям. Якщо от, Андрій, зараз знаєш, ти ж знаєш, скільки торгують людей в системі. Да? Мало. Якщо сотня, дуже гарно. Знаєш, скільки постраждало? Ти теж знаєш. 4,5 мільйона рахунків просто мертві в нашій системі. 4,5 мільйона. А торгують сотня. Да? Тобто я розумію, у нас дуже були багато сперечань. Ви хочете двійні листинги, ви хочете доступ. А покажіть нам бізнес-кейс. Який обсяг цих інструментів ви завели? Скільки людей інвестує за кордон? Можу сказати, одиниці. Тому що немає ні розуміння, ні системи захисту. Фактично, наші торгівці повинні отримувати ліцензію в Євросоюзі. А зараз вони просто хочуть все зробити і ні за що не відповідати. Це не буде, не може бути. Вони не відповідає не перед ким, поки регулятор не може долучити їх до відповідальності. І ми це не можемо робити, тому що не маємо повноважень. Тому щодо витрат, да, повністю погоджуюсь. І наша модель передбачає витрати такі, які може собі дозволити ринок в даній ситуації. Ми не розраховуємо прийти і взяти джекпот, да, коли давайте. Ви заробите грошей, а потім ми не за вашими грошима йдемо. Ми йдемо за тими грошима, які платить інвестор для функціонування цього ринку. Ми повинні забезпечити компенсацію витрат. Тому комісія витрачає завдяки підтримки донорів теж дуже багато коштів на реформування, реструктуризацію, на повну приведення до відповідності бізнес-процесів. Ми робимо все, що робить комерційна компанія щодо обліку витрат, які будуть вестись, як і у юристів зараз, да, і витрат на регулювання. І потім це буде формувати певний чек, да, для компанії. Дякую. Дякую. Ну, я думаю, що ми всі зрозуміли, що так, як було вчора, вже не буде. Все змінюється. Регулятор робить, напевно, і повинен робити свою роботу, ринок повинен робити свою роботу, і чекати, поки ринок стане таким, і тоді регулятор буде щось робити, мабуть, також не зовсім правильно. Зараз я з задоволенням запрошую вас до дискусії, будь ласка, питання або коментарі, але по суті і з конкретним баченням, конкретними речами. Я тут ближче всіх. Одна ремарка и один вопрос, больше адресованный к комиссии. Ремарка очень простая. Мир действительно изменился в Украине. Процентные ставки по депозитам в доллары сколько? 4%, Приватбанк. А вычтите налог, сколько получаете? 3%. А кредитные риски никуда не убежали. И при этом валютная либерализация $50,000 любой из вас может вывести за рубеж абсолютно легально. Инвестировать за рубеж, мы увидим очень скоро бум мошенничества, когда будут приходить и завлекать украинцев, необразованных, но обладающих сбережениями, реально их не 100 человек, а гораздо больше, их десятки тысяч, а то и сотни тысяч. И это как-то пройдет мимо и рынка капитала Украины, и мимо комиссии, конечно же. Поэтому к этому нужно всем готовиться. Ну, мы точно готовимся к этому, как компания. Не можешь запретить, значит, возглавь. Ну, я помню, как Форекс не эти приходили, и приходилось с ними бороться. Потому что мы понимаем, это деньги потеряны. Здесь желательно, чтобы деньги были не потеряны. Это ремарка.
А теперь вопрос больше адресованной комиссии, и он касается ответственности. Ответственности не только комиссии, но и тех правил, которые она продвигает. Недавно прошла приватизация, достаточно успешная приватизация ряда энергетических объектов. Цены приватизации были в основном выше, чем биржевые курсы. И вот сразу возникает вопрос, по какой цене мажоритарий будет выкупать у миноритария в пакеты. Потому что обязательство некое возникло, либо почти возникло. Здесь уже некая тонкость возникает. К счастью, мажоритарий у нас не господин Коломойский, потому что там у меня вопросов было бы гораздо больше, но этот более ответственный товарищ. Могут ли собственники контрольных пакетов, то есть мажоритарии, после приватизации определять цены оферты, привлекая каких-то оценщиков, или манипулируя курсами, или как-то еще, и таким образом занижать стоимость выкупа? Потому что по одному из объектов цена вопроса сейчас порядка 50 миллионов долларов. Ну, это большая цена вопроса, и я думаю, мажоритарий захочет ее понизить раз в несколько. И вот тут я не увидел, к сожалению, в законодательстве, которое было недавно принято, да, по Склизауту, ответственности мажоритария, а как он отвечает за то, что манипулирует, например, ценой. Ну или он говорит, а я выкупаю, ну по 100 гривен, а по 1000 нет, извините, не хочу. И какая ответственность у мажоритария? Как комиссия регулирует? Куда жаловаться миноритариям в этом случае? Суды? Ну мы понимаем, что украинский суд это надолго, долго и может быть бесполезно. Спасибо. Да, спасибо. Дякую, що твоя ремарка була дуже цікава, тому що хотів про неї теж поговорити щодо зловживання з людьми, які все ж таки виявить бажання інвестувати за кордон. Це вже є. Да, ми бачимо, крім цього, ми бачимо дуже суттєве зловживання на ринку Форексу. Ми бачимо зловживання на ринку криптовалют. Да, все це підпадає під юрисдикцію регуляторів цінних паперів, да, в світі. На жаль, ми нічого не можемо зробити, да, тому що таких суб'єктів дуже багато в Україні. Ми враховуємо зараз десятки тисяч постраждалих. Да, і це фактично ті люди, які не йдуть до організованого ринку для інвестування і використання повного функціоналу. Тому для нас це біль, да, і ми повинні щось робити. І цей законопроект до цього, до речі, теж застосовується. Щодо питання сквіз-ауту, то у нас є два шляхи. Це, по-перше, той курс, який встановлювався на ринку за останній певний період, да, до прийняття рішення, або оцінка незалежним оцінювачем. Щодо питань маніпулювання чимось, ну у нас по закону є одне маніпулювання на ринку. Да? Якщо тут на ринку з ціною, біржовою ціною, і там у нас є стаття 122, да, яка підпадає під юрисдикцію фактично Міністерства внутрішніх справ, да, тобто поліції. На жаль, іншого маніпулювання в більш широкому сенсі в нашому законодавстві немає. Да? І це теж проблема, і це невідповідність до європейських норм. У нас є от Павло теж автор, співавтор законопроекту 5592, і там абсолютно інші або підвищені умови розкриття інформації емітентами, в тому числі і суб'єктами, які володіють суттєвими пакетами. Да, і там потрібно встановлювати пов'язаних особ, всіх, хто отримує вигоду. І фактично з тією метою, щоб визначити відповідальність за якісь дії. На жаль, сьогодні такого не існує. Все, що передбачається, воно в законопроектах. Сьогодні ми бачимо можливість все ж таки певних зловживань, навіть в існуючому законодавстві. Тобто
Дякую. Якщо ми ще закони не приймали. Прохання все-таки притримуватися теми круглого столу. Я розумію, є багато цікавих питань, але це не прес-брифінг голови комісії. У нас будуть ще інші заходи. Це теж защита прав інвесторів. Так, так. Просто трошечки конкретніше формулювати запитання. Прошу, Леонід. Доброго дня, колеги. Я не маю мікрофону, але я автобус. Взагалі, я вважаю, що цей законопроект треба підтримати, треба надати повноваження регулятору для того, щоб він здійснив свою роботу задекларовану. Питання здійснення збільшення повноважень, воно повинно бути поставлено у безпосередній зв'язок з авторитетом, який має регулятор сьогодні. Треба ці питання розглядати в контексті часу, коли це відбувається, і на погляд учасників ринку ми не почули сьогодні, принаймні. Якщо хтось скаже, то нехай скаже про те, що комісія намагалася робити до сьогоднішнього дня, якось дискредитували її. Це перше. По-друге, якщо ми подивимось на ті інструменти, які запропоновані, то дійсно вони здебільшого запозичені з інших юрисдикцій. І якщо дійсно запропоновані заходи мають історію застосування у інших країнах, то треба вітати таке запозичення, але треба це робити обережно з огляду на те, як ті або інші інститути можуть прижитися тут. Наприклад, якщо пропонується фінансувати діяльність комісії або наповнювати бюджет за рахунок учасників фондового ринку, то непогано було б отримати якісь прогнозні оцінки тих коштів, які комісія сподівається зібрати. Наприклад, взяти дані 2016 року і навести нам сьогодні ті цифри, про які йде мова. Сьогодні поки що це така умозрительна дискусія, чого не було б, я вас запевняю, якщо б подібна пропозиція з'явилась десь на Заході. У цьому контексті я хотів би звернути увагу на такий момент, який не є запозиченим, а є продуктом українського законотворення, і це неможливість судів зупиняти виконання дії того або іншого акту, який оскаржується. Цей захід, я нагадаю вам, був запроваджений з ініціативи Національного банку. Проти нього виступали цілі фракції у парламенті, зокрема фракція «Самопомічі» не підтримувала це. Розглядала цей захід як корозію правової системи, який не є таким, який може бути постійно запроваджений до законодавства України. Можна по-різному оцінювати такі радикальні інтервенції до правового режиму будь-якої держави. В даному випадку ми також маємо приймати до уваги, що це відбувається на фоні дискредитації судів, але відбуваються деякі позитивні зрушення, обирається Верховний суд, відбувається судова реформа, і такі заходи, які продовжують дискредитувати судову реформу, можуть бути несприйнятні у парламенті. У якості компромісу я б запропонував обмежити чим тимчасовими рамками ці надзвичайні заходи і застосувати ці обмеження не лише до комісії з цінних паперів, але також і до актів Національного банку. Тобто, якщо ми мовою ведемо про якісь заходи, які є суто українськими, у відповідь на суто українські проблеми, то вони не можуть бути заходами безстрокової дії. Це є той компроміс, який би допоміг регулятору знайти підтримку його ініціатив у парламенті. Дякую. Дякую. Можна прокоментувати? Да. Дякую за таке запитання, але нам потрібно щодо неможливості зупинити дій. Да. Ми повинні розуміти, що на ринках, де все ж таки є проблемою агентські послуги, ми сьогодні бачимо, що оскарження наших рішень є елементом затягування. Да? Ми виграємо 90% всіх справ, але протягом часу. І фактично страждає інвестор. Безперечно, щодо захисту, щодо надання певного захисту комусь, це безумовно. Але розумієте, посередники, до яких ми застосовуємо ці санкції, вони використовують кошти інших людей. Це благо людей. Якщо законотворці не можуть знайти можливість регулятору чітко встановити контроль над ними,
то такі закони будуть шкодити інвесторам національним, в першу чергу. І ми бачимо по практиці, ми виграємо всі суди. Фактично так і є. Але ми йдемо до суду, ми витрачаємо більше на судові збори, ніж отримуємо по нашим санкціям тощо. Тобто весь цей механізм повністю деградований і використовується для того, щоб поставити нас як державну установу в певні рамки. А адміністративні суди не існують для того, щоб захистити громадян. Дякую. І по прогнозу фінансування. Ми прогнозували це, розрахунки є, ми можемо їх надати. Ми бачимо, що по 2016 року ми могли би отримати біля 150 мільйонів гривень, це за мінімумом, а в кращому 250 мільйонів. І це достатньо для фінансування. Тобто, ні, ми плануємо фінансувати по можливостям, да, а не фінансувати для... Така ж система зараз працює з НКРКП. Дякую. Прошу, Андрій Рибальченко, а тоді з цього боку. $250 мільярдів управління наших ІСІ. Це досить суттєвий об'єм. $10 мільярдів. Це не інвестиції? Що саме ви маєте на увазі? Це не проблема там законопроекту, є ж і інші законопроекти. Політичні лозунги можемо. Є 5592, де розподіл залежно від спрощення. Ну, просто хочеться конкретно почути, що саме, часто можна почути, так розвивати ринок. Я для себе хочу з'ясувати, що мається на увазі. Інструменти додаткові, спрощення доступу, яке саме спрощення. Інструменти є інші законопроекти, ви знаєте про законопроекти, про інструменти. Ну, в Раді є законопроекти.
можете про розвиток відкоментувати, так? Я хочу прокоментувати. Тобто ми вже почули, що ціна незалежного регулятора, вона складає десь там 150 мільйонів на рік. Ну, я так розумію. Якщо ми порахуємо розмір надходжень, які були, ну так, відповідно до розрахунку, це складає десь 150 мільйонів гривень на рік. Тобто це ціна інституційного спроможного регулятора. І коли, відповідаючи на питання Андрія, чи є відповідає це до сьогодення, то, наприклад, ми можемо взяти розмір шкоди, нанесеної минулого року. І, наприклад, мені здається, що це не 100 мільйонів, не 50. І тут дуже важко подивитися, наскільки воно співрозмірно до розвитку ринку. Але якщо ми розуміємо, і сьогодні було перше питання, ми ж плануємо розвивати ринок і впроваджувати другий рівень пенсійної реформи. І розмір надходжень до другого рівня, він буде вже складати там 15-20 мільярдів на рік. То для того, щоб в нас був такий регулятор, то нам дійсно потрібно мати таке фінансування. І якщо у співвідношенні до існуючого ринку, то дійсно є, ну, воно не співрозмірно. Але для впровадження другого рівня це дійсно необхідно. І тут не можна там дивитися, на який розмір надходжень і розмір втрат існуючих. Ну, це і питання. Можна мені ще одну невеличку ремарку? Дивіться, і Юля згадувала в своїх опитуваннях цифру 2% обізнаності населення, що таке фондовий ринок. Ви навели дуже схожу цифру. Насправді, в свій час брокери, торгівці цінних паперів, почали відіграти велику і важливу роль так званому освітня частина. Вони займалися фактично навчанням людей про фондовий ринок і що таке. Це дало змогу, наприклад, кількість учасників фондового ринку у 2009 році за 12 місяців збільшити з 0 до 10 тисяч. Ну, Олег зможе підтвердити, скільки на піку було зареєстровано рахунків для торгівлі. На жаль, після того занепад економіки України фондового ринку фактично призвів до того, і цифра Тимура теж правильна, активно торгуючих щодня в онлайні, може 200 людей. Але рахунків залишилося кілька тисяч. Тобто люди залишилися з активами, але вони не розуміють, що вони зараз тим можуть робити. Ми, як брокери, ми готові продовжувати навчати людей інвестувати, але це є так само наші витрати. І тому плата брокерів комісії, вона так само має бути співставна з нашими витратами і можливістю заробляти гроші для того, щоб в нас ця база інвесторів, вона розширювалася, зростала. Це процеси невід'ємні. Я теж не вірю в те, що якщо збільшиться плата брокерів, депозитарних установ, комісії, це автоматично забере всіх злодіїв і крадіїв з ринку. Ні, не забере. Але, можливо, ви ще додатковий шабель отих кишенькових брокерів і нечистих на руку депозитарних установ з ринку приберете. Буде ще одна чистка, як з банками. Через час ми отримаємо більш гарний або чистий ринок, але важливо дуже, я погоджуюся з журналістом, що ми не маємо втратити головний прошарок учасників ринку, українських інвесторів. Щодо розміру завданої шкоди, там є один слайд в презентації, що щодо транскордонного співробітництва і розміру завданої шкоди в інших юрисдикціях, в нашій це, звичайно, мабуть, неспівмірно. І я вам хочу такий приклад навести. Це мене дуже особисто вразило, коли ми з українською делегацією були на семінарі в USSC, і виходить, значить, посадова особа USSC, яка розповідає нам про кейси по інсайдерській торгівлі, і каже нам: а зараз я вам розповім про найбільший кейс з інсайдерської торгівлі, який завдав найбільшої шкоди американським інвесторам. Кейс українських хакерів. І так вся аудиторія повертається до української делегації. От щоб ви розуміли про розмір шкоди і нашу репутацію. Так. Ні, було б дуже цікаво, якщо реально щось фантастичне було. А так, якби вони розуміли, як функціонує ринок капіталу в Сполучених Штатах, і якби наші, ті фахівці, які працювали, вони до цього не дійшли. Я вам обіцяю, якщо зрозуміти, що вони робили. Дякую. Прошу, тоді ваше запитання, тоді Анна і Барда, розробили програму регулювання крижового ринку,
відбувалося, і, на жаль, комісія це відбувала. І те, що зараз сьогодні пробувати в лице Гелега, це для того, що тоді не було реакції. Я остановив деякі пропозиції. Це те, що давайте ми будемо наїжджати на імітинки. Робимо третій рівень лісів до початку накопичування пенсійної системи. Щоб вони на самі себе розібралися. Їм треба залишатися на фондовому чинні. А ми їх зараз штовхнули під зад і впригли. Але ми штовхнули мільйони людей, які втратили свої інвестиції через фонду ринку, через ваучеру приватизацію. Я сьогодні з Пасхалем розмовляв і згадав цю тему. Він сказав, що фонд майна і комісії паперів залечиться на ринку. Вони роблять великий злочин над своїми громадянами. Просто залечиться. Ну, без таких заяв. Ваше запитання по суті круглого столу. Це ремарка. А друге запитання в тому, що вже немає пісня. Пісня піти прожити. На жаль, комісія втратила час, але могла це зробити. Це не допомога. Було б гарно, якщо ви поконкретніше щось говорили. Ну, план. Давайте не будемо про цю дискусію. Розвиток ринку корпоративних цінних паперів. Це те, про що ви хотіли сказати. Прошу, Анна Бабич. Юль, дякую. Анна Бабич, голова Комітету Асоціації юристів України з корпоративного права і фондового ринку. Хотіла подякувати комісії за ініціативу пану Павлу Різаненко та іншим депутатам, тому що ми, коли збираємося з юристами, практиками, ми говоримо завжди про корпоративне право, а про фондовий ринок тільки зітхання. Ну, фондового ринку у нас немає і так далі. Мені як практику, як юристу, дуже шкода чути, коли ми бачимо коментарі іноземних клієнтів, коли вони дивляться на наш рівень регулювання фондового ринку і вважають, що у нас тут просто рівень країн третього світу, і порівняння абсолютно цинічні. Тому я є адвокатом в Великобританії, я здала там другий адвокатський екзамен, і питання фінансових ринків були одні з основних. То я вам скажу, що рівень регулювання, який є там, він навіть не такий, як пропонує закон, а набагато сильніший. Там навіть на адвокатів є правила, вони не можуть навіть пропонувати якісь фінансові інструменти, проводити пояснювальну фінансову роботу, тому що це відповідальність. Ти можеш це робити, якщо ти є учасником професійним, якого контролює FSA і FCA, вони називалися Financial Services Authority, і ти маєш відповідати за те, що ти говориш. Навіть якщо ти якимось опосередкованим чином пропонуєш фінансові інструменти людині, яка, презюмується, має недостатній рівень фінансової освіти, ти маєш за це відповідати. Якщо перекласти це на мову нашої дискусії, то це про відповідального регулятора, який захищає саме таких людей. Питання про час. Це найкращий час, я вважаю, для законопроекту, тому що у всіх багато коштів під матрацом. Да? Ну, будемо відверті. У нас банки посипалися, всі забрали, хто міг, і зараз під матрасом. Ми говоримо, у нас немає інвесторів, їх ніколи не буде, коли у нас не буде відповідального регулятора. Якщо ми хочемо підготуватися до цього, підготувати всіх, то саме це найкращий час. Щодо нового законодавства, хотіла продовжити дискусію колег. У нас такі ж самі питання були, коли ми готували законопроект про товариства з обмеженою відповідальністю. Ми отримували прекрасні висновки Головного управління Верховної Ради України, яка казала, це не вписується в поточне законодавство. Люди, воно й не буде вписуватися, бо це реформа. Це реформа, вона передбачає нове регулювання. Звичайно, тим, хто звик жити 20 років плюс, в цьому регулюванні йому буде некомфортно в новому. Але це є мета. Це те, про що говорила Юля на початку, це візіонерський законопроект. Якщо ми його не зробимо, ми просто не перейдемо на нову стадію регулювання і будемо далі говорити, давайте додамо ще один рівень лістингу, давайте зробимо трошки по-іншому, відкоректуємо пороги, але глобально це не перезапустить. Тому, ну, на жаль, що у нас в Верховній Раді коментарі залишаються, вони якісні, вони, ну, це професійні, але вони в рівні того, що є. Да? Вони не дивляться на те, що має бути. І про фінансування я буду закінчувати. Є така прекрасна фраза, коли вона каже, найдешевше – це за гроші. От з урахуванням наших реалій, найдешевше отримати якісного регулятора – це зробивши за гроші. Так?
коли учасники ринку отримують якісну послугу за плати, вони можуть її вимагати. Да? Не просто прийде до них регулятор, не прийде з перевіркою, якість того спеціаліста, який розслідує справи, де вона візьметься, коли це люди, які 20 років як випустилися, про які фінансові інструменти вони можуть знати. Ну, вибачте, для цього потрібна постійна освіта, без якої англійська мова, IT-програми, ну як можна це робити без фінансування і вірити, що ми робимо реформу. Тому, будь ласка, ми всіляко підтримуємо, будемо робити заходи більше на юридичну тему про те, що говорили мої колеги. Дійсно, є питання політики права. Це насправді політика права, да? Як вважає законотворець, нам треба давати ці повноваження з розслідування чи не треба комісії? Це не питання, це правильно чи неправильно. Просто так держава вирішує, що для цієї реформи, для такого результату, ми надаємо ці повноваження розслідування саме цій службі. І неважливо, що у нас там є якась інша служба, яка може це робити чи не може по кодексу, який існує. Потрібно робити відповідні зміни в залежності від мети, а не підстраювати мету під якихось там кодекси, які ми 20 років приймали. Дякую. Я Сергій Москвін, президент громадської спілки «Українське об'єднання ринків капіталу». У мене дежавю, тому що 20 років тому проєкт USAID «Розвиток ринків капіталу», в принципі, те ж саме робив в Україні, хотів запровадити модель регулювання фондового ринку, такого, як є в Сполучених Штатах. І щось пішло не так. І це потрібно проаналізувати і зрозуміти, чому Державна комісія з цінних паперів і фондового ринку не вписалась у систему державного управління в Україні. Ну, такі речі відомі, що на відміну від антимонопольного комітету, Державна комісія з цінних паперів і фондового ринку, зараз національно перейменована, вона не є у Конституції, вона не вказана в Конституції. Вона не є органом виконавчої влади. Вона за суттю поєднує вже зараз якісь там елементи законодавчої, судової влади, та, і виконавчої. Тобто це є проблема, а не розширення повноважень. Щоб дійсно створювати комісію таку, як вже тепер і в країнах Європейського Союзу, вона має мати такі повноваження, про які я тут казав. Але як це вписується в систему нашої влади? І як це буде прийнято громадянським суспільством? Тому що, якщо ви вийдете за цю аудиторію, де не є професіоналів, де немає, і розкажете про те, що в Україні створюється новий орган з силовими функціями, то я хочу почути, що скажуть на це люди, які не розуміють, що таке фондовий ринок. Це перше. Друге, наша організація провела такі, звернулася до відповідних інституцій з метою одержати такі експертні оцінки стосовно саме законопроекту 6303. Чому це, до речі, ми зробили? Тому що, на відміну від урядових законопроєктів, депутатські, на жаль, не мають аналізу регуляторного впливу. Ми сьогодні не знаємо, які будуть наслідки цього законопроекту. Реально не знаємо, це ніхто не робив. Експерти, наприклад, от наші кажуть, от зверніть увагу, що цей меморандум ОСКО, на який посилаються в пояснювальній записці, він стосується регулювання тільки транскордонних операцій, які наші фінансові установи не можуть робити, не мають права це робити. Це так чи не так? Далі. Тепер є висновок експертів, що цей законопроект призведе до збільшення транскордонних витрат інвесторів. Це так чи не так? Тобто в нас немає предмету зараз для аналізу, тому що не було аналізу регуляторного впливу. Тепер найбільше було зауважень саме до блоку фінансування. Визнають експерти фактично всі. Вводиться новий загальнодержавний збір. І це має бути відмічено в податковому кодексі. Ну, хочете збір, будь ласка, але називайте це новим податком. А що таке новий податок? Це податкове навантаження, його збільшення. І це вже окрема тема дискусій в інших залах, в інших кабінетах. Далі, тепер більш така, є різні точки зору, до речі, тут, але все-таки зверніть увагу, що комісія хоче фінансуватися, і працівники її будуть одержувати заробітну плату за рахунок тих фінансових посередників, від зловживання яких ви будете захищати інвесторів. Ось скажіть, це правильно чи неправильно? От я дуже сумніваюся, що це правильно.
І, ну, якщо вже підводити риску, все-таки загальний висновок, що фінансова незалежність комісії має забезпечувати все-таки державою, а не ринком. А якщо це буде ринок, ну, все-таки наслідки можуть бути дуже-дуже недобрі. Я би хотів сказати про регуляторний вплив. Регуляторний вплив, він може бути названий, да, якимось документом, хто щось робить, да, я роблю регуляторний вплив. Да. Це, мабуть, да, Верховна Рада проводиться. Але ми теж поговорили про регуляторний вплив. Да. Це виконання фактично Євроасоціації. Да. Це наш регуляторний вплив. На кого він буде відображатися, цей вплив? Ну, ми вам показали. Вон, бачите, скільки мільярдів грошей. Ви говорите, і ОСКА транскордонні, так пробачте, у нас жодної фінансової операції не є, внутрішні кордони. Фактично всі десь в якомусь ланцюгі мають переходження наших кордонів. Тому ми не можемо розглядати українське законодавство як відокремлене. Да? Нам потрібно виконати, не смотрячи на те, який вплив вони будуть мати на якихось певних суб'єктів українського права. Безумовно. Да? Але у нас зараз відбувається така, знаєте, арбітраж юрисдикцій. Да? До нас збігаються всі, кому нравиться, да, подобається відсутність регулювання, відсутність відповідальності. Да? Фактично, от ті 14 країн, які є у нас зараз у світі. І тому ми бачимо дуже великі об'єми торгів з нерезидентами, з Белізом, з Кіпром. Це наші інвестори, да, які-то найкрупніші. Да. Крім цього, у нас ще є інші юрисдикції, про які ми могли теж говорити. Да. Ну, ми розуміємо, що це не інвестиції в майбутні країни. Це фактично, да, це фінансування всієї тієї діяльності, яка у нас зараз відбувається. Тобто регуляторний вплив, безумовно, ми можемо дуже багато говорити про якесь там бюрократичне питання. Але щодо фінансування, ми вбачаємо, що зараз фактично всі регулятори світу фінансуються за рахунок діяльності на ринку. Давайте забудемо, хто кому платить гроші. Не посередники тут, знаєте, видумують якісь фантастичні механізми, да, заробітку грошей. Ні, платить інвестор, сплачує інвестор. Він просто платить за послуги як посередника, так і регулятора. Да? Тому, безумовно, нам потрібно вписати, да, цю послугу лаконічно в функціонування всього ринку, а не розраховувати на гроші, які повинні йти вчителям, на соціальну підтримку та інші відрахування, які повинен робити бюджет, а не на спонсорування схем на ринку. Дякую. Короткий коментар на захист комісії повністю. Сергій, ви займаєтеся маніпулюванням, чесно кажучи. По-перше, з приводу фінансування, якраз штрафи будуть йти в загальний фонд, згідно законопроекту, йти в загальний фонд бюджету, а не на фінансування комісії. Фінансування комісії буде спеціального якраз фонду. Тому, принаймні, так... Да-да-да, в майбутньому ці відрахування... Я розумію, що через фонди я нічого не маніпулюю. Ні, це означає, що значить... Кажу, що є такий ризик, що... Тоді давайте чекайте. Ні, ви мене... Якщо ви мене звинуватили, я відповідаю. Я кажу, що є ризик того, що комісія може попасти під вплив, ну, фактично, окремих фірм і буде вже відображати недержавні інтереси, інтереси цих фірм. Цей ризик такий, тут він такий є. Це не так, тому що виходить так, що коли якісь штрафи накладені, вони йдуть в загальний фонд державного бюджету і відповідно не витрачаються на фінансування цих. Тому, тобто, у комісії немає стимулу створювати ще більше перевірок і накладати ще більше штрафів, тому що вона від цих грошей нічого не отримає. Вона як отримала доходи від операцій на ринку цінних паперів, так і буде отримувати. По-друге, знову таки, я вважаю, що ви займаєтеся маніпуляцією стосовно взагалі необхідності законопроекту. Мені здається, якщо задумаємося, то всі підтримують, що необхідність законопроекту точно назріла. Ми можемо дійсно, як юристи, як Артем правильно сказав, трошки чіплятися до м'яких деталей, але те, що підвищувати рівень регулювання нам потрібно, абсолютно необхідно, тому що в нас ринок буде завжди такий дохлий, якщо в нас не буде нормального регулювання. Оті от інвестори,
Mom & Pop Investors, про які Аня говорила, які хочуть достати своїх матрасів гроші і кудись вкладати, вони не будуть вкладати ці гроші в фондові інструменти, якщо вони в нас не будуть нормально регулюватися незалежним регулятором, в якого є сильні повноваження. Микола, я жодного слова не сказав, що він не потрібний, цей закон. Я такого не казав. Щодо фінансування за рахунок... Давайте не звинувачувати мене в якомусь маніпуляції. Щодо фінансування за рахунок учасників ринку, така схема, вона є не тільки для регуляторів фондового ринку. Це абсолютно нормальна, прийнята в світі практика. Ми проводили конференцію, всі фінансові омбудсмени, які вирішують справи проти фінансових установ, фінансуються за рахунок цих фінансових установ. Інша справа – забезпечити там незалежність, прозорість в призначенні і так далі. Щодо експертних висновків, я не знаю, ви говорите експертні висновки по законопроекту, там на предмет відповідності IOSCO. Цікаво бачити, хто і бачити ці висновки. Тому що ми робили аналіз в себе, то більш того, там по деяких моментах законопроект заслабо втілює так принципи IOSCO директиви, частини, наприклад, тих же санкцій. Тобто тут, знаєте, треба просто чітко розуміти, про що ми говоримо. Я передам інформаційним агентствам цей матеріал. Так, і про аналіз регулятивного впливу, правильно ти муж сказав, тобто є модель тобі, це європейські директиви і це IOSCO. Оце і є ваш аналіз регуляторного впливу. Якщо потрібно це більше якось детально прописати чи оформити, звичайно, можна про це говорити. А хто наступне запитання? Прошу. Куди? З ДТЕКа? А ви точно формулюєте це запитання? Мені кажеться, що ви зараз, для вас це навпаки дуже приємна форма юридична. Да? Ви фактично, давайте тоді говорити зараз. Я розумію, якщо ДТЕК вбачає, що регулювання повинно бути за... Окей, розуміючи, що ДТЕК є важливий гравець, я про що? Ринку енергетики. Да? У нас зараз енергетика базується на кост плюс. Безумовно, якщо говорити, давайте кожне інше витрати, це збільшення тарифу. Ви знаєте, що зараз у нас є новий закон про електричество, у нас ми теж змінюємо. Тобто ми виходимо на якість, а не на компенсацію витрат. Да? Ми виходимо на якість, тому якісні повинні бути посередники. І вони повинні надавати якісні послуги своїм інвесторам для того, щоб ризики в ринку зменшувались. І зменшувався ризик і витрати, тобто відсоткові витрати, щоб позичальники могли запозичувати кошти
по відсоткам, які, ну, які мають співвідношення до реальної вартості, а не там 25-50%, коли, ну, ти розумієш, що фактично ти втрачаєш гроші. Тобто ми говоримо про якісне регулювання, а не регулювання за накопичення витрат. Да, у нас зараз фактично на сьогодні ще і саме дорога інфраструктура. У нас є 600 бірж фактично, у нас є 2 депозитарії, у нас є один, правда, розрахунковий центр, який не центральний контрагент. У нас дуже складна депозитарна система, яка на сьогодні ще і не підключена до глобальної системи. У нас все внутрішнє і все відокремлено. Ми зараз обраховуємо на саме високу вартість проведення операцій. У нас дуже все коштовно, тому що у нас все фрагментовано. Ми плануємо вводити це протягом 3 років, якщо ви читали цей законопроект. Я перепрошую, буквально 2 хвилини. Прошу вас мені повірити, читав всі, вони між собою більш-менш узгоджуються. Підтверджую так само. Тобто там все з точки зору узгодження, все нормально, вони не перехрещуються. Є певні моменти, які залежать від того, звичайно, який законопроект буде прийнято швидше, там, можливо, певні речі в іншому, які пізніше треба підкоригувати. Але глобально, в принципі, ми так само аналізували, що таких немає. Законопроект щодо села Отиський сад був прийнятий, але, якщо чесно, в законі багато граматичних помилок. Якщо Мін'юст його перевіряє, хоча почити, то дійсно слова переставлені місцями. Це абсурдно, і задають такі питання, і ніхто не розуміє, як воно написано. Ну, можете до юру управління Верховної Ради звертатися, я думаю. Це до сьогодні комісії. Прошу, Олег. Олег Ткаченко, Українська Біржа. У нас такий цікавий круглий стіл виходить. Я чую, що з одної сторони фондового ринку немає, з другої сторони треба посилити регулювання. А це в порядкуванні, якщо дословно переводити то, чого немає. Інвесторів немає, але в 16-му році можна було б з них зняти 150 мільйонів гривень. Ну, якісь такі речі, які важко стикуються з одна з одної. А тепер стосовно законопроекту. Ну, по-перше, я погоджуюсь, що час змін в регулюванні повноваженнях комісій, він прийшов, і це треба розглядати, і впроваджувати, і змінювати. Але треба і зважати на ситуацію, в якій ми живемо. Юля сказала з самого початку, що нашого прапора немає в комісіях. Я дуже хотів би, щоб наш прапор був і серед країн Євросоюзу, і в НАТО. Правда, не всі це розділяють, але жити так, як вони хочуть всі. Але я б не хотів би, щоб у нас мета була з прапорами поставлена. І в цьому самому ми втрачали, що за цим стоїть. Тому що регулювання, ще раз, це впорядкування того, що діє. І виходячи з реалії, які існують на нашому ринку, виходячи з того, який цей ринок є. Тому що я можу стверджувати, що таких зборів по 5,5% з 5,5% клірингової організації, і там це податки з центрального депозитарію, з учасників, такого розміру ніде немає. Я коли почав аналізувати, я зрозумів, що, на жаль, на перший план вийшов параметр, скільки лише потрібно регулятору з ринку, а не з того, скільки ринок може заплатити. Адже я згоден, що цей збор – це фактично новий податок. Ми всі говоримо, що ринок треба розвивати, ринок у нас маленький. Хоча ринок відображає ситуацію в економічному і юридичному житті країни. Фондовий ринок – це зеркало. Не зеркало треба міняти в першу чергу, а все інше. Але Бог з ним.
наш ринок ці відсотки заплатити не зможе. Цей законопроект виходить з розвитку ринку. Розвивають яким чином ринки в інших ринках. Це в тому числі податковим стимулюванням. Це, як правило, зменшення податків. Ми бачимо ринок, який треба розвивати, на ньому оподаткування збільшується. Чи стимулює це розвиток ринку? Ну, з моєї точки зору, не факт. Тепер, якщо зайти, ну я зосереджу тільки на маленькій дні статті, це з фінансування. Давайте тепер подивимось, як воно побудовано. Чомусь стимулюється не біржовий ринок, хоча я чую, що було б добре, якби були біржі, все. Давайте порахуємо. Затрати інвестора, тому що всі ці платежі, які повинні робити, вони перекладуться, звичайно, на інвестора. Затрати інвестора на біржовий організований ринок будуть значно більшими, чим на позабіржовий ринок. Якщо це стратегія регулятора, було б добре знати, що є бажання стимулювати OTC ринок, а не біржовий ринок. Тому що давайте звичайну транзакцію подивимося. 0,3% брокерської комісії. Окей, воно для всіх. Наскільки я пам'ятаю, 3,5% це центральний депозитарій. Вона для всіх, OTC і біржа. А тепер подивимось на комісії клірингу і біржі. Вона не для всіх є, а вони високі. 5,5% з кожного. Тому питання, що ми стимулюємо, що ми показуємо і розвиток. Ми говорили, що подібний закон вже є стосовно Національної комісії НКРФ. Але давайте подивимось на цей закон. По-перше, там збір 0,1%. У нас збір з угоди збільшується на 14,8%. Це не 0,1%, це 14,8% збільшення. Там 0,1%. Невже наш ринок більш маржинальний, наші учасники заробляють більш маржинальний, ніж ринок, який керує, ну, яким регулює НКР? Мені здається, що ні. Але по цим ставкам видається, що так. Інша відмінність також суттєва. НКР бере свій 0,1% лише що з операційних доходів, які від діяльності організації, саме тої, яка регулюється. Давайте прочитаємо у нас в базах, що я говорю. Операційні, всі інші, фінансові всі. До прикладу, збільшили статутний капітал, розмістили на депозит. Цей дохід потрібно платити комісію. Вклали в ОВГЗ валютні, є валюта, є переоцінка, курсова різниця, податок все, заплатити комісію. Чому? Чому не зроблено так, як НКР хоче? Я розумію, що цифру треба якусь 150 мільйонів. Але вибачте, не може бути регулятор випереджати ринок і можливості платежі в рази. Мені здається, треба збалансувати або ці платежі, якщо вони взагалі потрібні з ринку, або зрозуміти, з яких видатків вони можуть платитись. Тому що я підтримую думку, що регулятор повинен бути, мати можливість платити нормальні зарплати, нормальні спеціалісти. Навряд чи хтось цим не погодиться. Але розмір і то, як це виписано, викликає здивування. Ну, розмір там не зафіксований, там відсоткові ставки, а зараз, ну, я розумію. Олег, зрозуміло, можна я? Да, це зрозуміло. Ми проаналізували, у нас фактично, да, в аналізі щодо нашої фінансової моделі, там, 6 юрисдикцій Євросоюзу, да, там можна все побачити. Ми відходимо від відсоткового збіру, враховуючи, що нам потрібно теж заховувати на обсяги ринку, да, і теж обраховувати витрати регулятора. Тобто ми не підгоняємо під 150 мільйонів і навпаки. Да? Тобто ми теж будемо змінювати і кількість комісії, і кількісний склад комісії. І це теж питання оптимізації. Тобто у нас дуже багато інформації про це. На жаль, мало хто, да, розглядає це і читає взагалі наші обрахунки. Це теж для нас не дуже приємно. Да? Але це фундаментально, ми вже 2 роки про це говоримо, да? Це не винахід наш.
Тому ми б теж хотіли на більш фахову дискусію, а не зараз якось відсотки, да, рахувати в одну або іншу сторону. Тобто дякую. І тут висловлюються певні там зауваження, коментарі. Якщо вони є якось десь в письмовому вигляді оформлені, так щоб навіть за наслідками круглого столу, щоб це в нас не залишилося в повітрі, щоб ми могли подивитися, якби співставити законопроектом, тому що... Якщо мета в тому, щоб ринок профінансував 150 мільйонів гривень, тоді виписується одним чином. Якщо мета стосовно ринку, перше, що попередньо, ринок чи регуляр? Це треба розуміти. Можна пропонувати якісь зміни, якщо ти розумієш, що там має бути, до чого ми йдемо. Скажи, що мета 150 мільйонів, тоді там думати, як це написати. Хто вам сказав, що мета 150 мільйонів, друзі? Або ви не слухали нас дві години, да? Ми написали законопроект два роки, зробили безліч конференцій, да? У нас є обрахування фінансової моделі, у нас зараз закінчився аудит Pricewaterhouse. Друзі, хтось взагалі читає з ринку? Ринок взагалі такого ніколи не проходив. Да? У нас, я розумію, що тільки декілька компаній взагалі роблять міжнародний аудит, да? І то, мабуть, вони всі тут. Тобто давайте більш суттєво і фундаментально підходити до цих моментів. І будь ласка, якщо у нас залишаються два роки спустя такі монологи, ну давайте, може, ви нам напишете про ці зауваження. Ми ж говоримо про них постійно. Але ми кожний раз говоримо про якісь дуже такі, знаєте, філософські речі. Може, проаналізуємо, зрозуміємо Конституцію, може, ще побачимо на глобальний ринок, де ми зараз. Ніде. Ми навіть не фінансова периферія. Ми 130-30. Це вже юрисдикція, ми вже обігнали Молдову та Бурунді якось, кажеться, да, в глобальному аутлуці. Але ми взагалі ще ніде. Да, тому для нас важливіше їхати, ані шашечки. Дякую. Да. Ще питання? Прошу, пані Валентина. І тоді, пан Михайло, хотілося. Я цю розмову ходити на Мазур. Ми багато років займаємося новопроектуванням, тому ми дивимося на цей законопроект, як на продукт. Ну, спершу мені дуже приємно, що регулятор почувається некомфортно, коли від його роботи немає належних результатів. І прагнення до змін, до того, щоб переглянути повноваження, переглянути впливи. Це заслуговує, я думаю, на нашу повагу. І тут ми підтримуємо і навіть без будь-яких заперечень. Але хочеться, щоб ця робота, яка вже почала не вперше, як тут говорять, да? І крім того, не єдина ж комісія вдається до реформи, щоб це нарешті призвело до результату. І мені здається, що я помітила деякі вади в цьому законопроєкті такого системного плану. Власне, до цих вад вдаються багато реформаторів, але, на жаль, це покладання на це не дає нам можливості досягти результату. Тому що ми завжди хочемо побудувати комунізм в окремо взятій державі. Да? Ми думаємо, от ми так комісія хочемо зробити і дуже хочемо зробити. І от у нас будуть повноваження, і ми тут як зробимо. Але нам заважає поганий Мін'юст, нам заважає погана державна регуляторна служба і ще і суд. Так. І якщо б нас від них звільнити, якщо б від них звільнити, тоді у нас буде результат. Але життя показує, ми вже давно живемо і на світі, і в Україні, да? не виходить. Ми всі повинні змінюватися. Якщо щось невірно робить Мін'юст, ми повинні домогтися, щоб він робив те, що потрібно. Я розумію, що хвилює комісію, да? Що наше регулювання стосовно реєстрації нормативно-правових актів побудовано таким чином, що реєстрація стала умовою набуття чинності.
І тоді всі важелі впливу знаходяться у Міністерстві юстиції. Комісія пише те, що потрібно, а Мінюст каже ні. Так? Це, я погоджуюсь, потрібно зруйнувати. Але ж не лише для комісії. Розумієте? Не можна окремому органу якісь надавати більш комфортні умови, ніж ті, які перебувають ті інші органи. Так? Ми, наприклад, готові допомогти комісії, якщо комісія стане чемпіоном цього руху, забрати у Мін'юста ці повноваження. Мін'юст повинен реєструвати, тобто обліковувати нормативно-правові акти, а не надавати їм чинності. Тому що існуюча сьогодні система, вона руйнує взагалі-то співвідношення повноважень і відповідальності. Да, відповідальність за сектор знаходиться, наприклад, у комісії, а у Мін'юсту чомусь знаходиться важелі впливу. І він то зареєструє, то не зареєструє. І не відповідальність. Не відповідає ні за що. Так, я от підтримую. Але не для комісії такий комфорт треба створити. А треба переглянути цю систему. Ви абсолютно праві. Але, замечу, будь ласка, ми не говорили, що Мін'юст робить щось погане. Ми говоримо про те, що ні Мін'юст, ні Держпід погано нічого не робить. Вони роблять все в межах закону. Закон такий, який він є. Ми не про колхоз. Зараз ми говоримо про конкретно цей закон. Якщо б ми могли змінити світ, ми, будь ласка, ми б змінювали його. Да, у нас, крім цього закону, є дуже багато законів. Да? І давайте у нас, аналогію з колхозом, я думаю, вона дуже хибна. Ми з Мін'юстом знайшли повне співрозуміння, да? І Мін'юст нас повністю підтримав в цьому законопроекті, до речі. Чому? Тут немає окремої системи. Хто вам сказав, що окреме НКРКП вже прийнято, Національний банк вже прийнято, НКРЗАІ в процесі, і НАБУ теж. Все, якби у нас, хвилинку, да, ми півтора роки тому прийнято рішення по всім регуляторам Національної ради реформ, процес рухається. Якщо б ми могли день в день розуміти, коли Верховна Рада голосує законопроекти, це було б зрозуміло. Да, рай во всіх колхозах настав одномоментно. Да? Але ми робимо те, що ми повинні робити, а далі у нас є і представники Верховної Ради теж, і вони будуть відповідати за цей процес. Можливо, ви не зовсім відчули те, що У нас окрема стаття прописана щодо процедури. Ви, мабуть, її читали, да? В цьому законопроекті. У нас вона є. Процедура. Не говоріть, що у вас ця стаття є. У нас закон цілий є. Тут справа в тому, що ця процедура контролюється уповноваженим органом держави.
Ми вас зрозуміли, пані Валентино. Дякуємо. Ну, мабуть, тут питання не тільки там ліцензування, виведення з-під закону про нагляд, чи там не реєстрації Мін'юсті. Ще раз, є принципи IOSCO, які вимагають операційну незалежність і чіткі критерії, що таке операційна незалежність. Це самостійність у прийнятті рішень. Є реєстрація, будь ласка, реєстрація, ніхто не заперечував. Але це саме має бути операційна самостійність в прийнятті рішень. І це те, про що говорила Аня Бабич, чи ми підлаштовуємо під існуючу систему, чи ми будуємо щось нове. Я вважаю, що якщо ми не зачіпаємо Конституцію, то все решта ми можемо будувати і на рівні законів змінювати. Тобто, знову ж таки, є принципи функціонування фінансових регуляторів. Це стосується Нацбанку, Комісії цінних паперів, ну і третього, є він чи немає, чи це мегарегулятор, неважливо. Які говорять про їхню фінансову і операційну незалежність. Це у всіх принципах, що базельських, що IOSCO. І, власне, на цьому і ґрунтуються ці зміни, а не на тому, що щось Мін'юз не так робить при реєстрації нормативних актів. Ремарка, тільки якщо дуже коротко. Мін'юз робить дуже важливу річ, а ми зараз не про Мін'юз говоримо. Ну, добре. Прекрасно. А хто говорить, що у Мін'юста не буде можливості працювати з комісією щодо невідповідності, відповідності законопроєктів? Це процес. Тобто нормативних актів. В чому питання? Давайте. Ми говоримо не про ми зараз не про Мін'юст говоримо. Ми говоримо про приведення у відповідність міжнародних стандартів. Крім цього, ви говорите про реєстрацію, також говорите ще про аналіз. Да, реєстрація реєстрації. Нам просто реєстрація підмінила суть. Да? Фактично, у нас хто приймає рішення про входження в дію рішень регуляторів? Урядовий кур'єр. О, у нас один регулятор. Коли є публікація, тоді є рішення. Немає публікації, ви зі своїми колегіальними органами йдіть лісом. Розумієте, про Мін'юз в цьому законопроєкті не йде мови. Ми говоримо про те, що нам потрібен процес прийняття рішення, і за який повністю відповідає комісія, яка приймає рішення. І на неї є відповідальність щодо узгодження зі всіма органами. Да? Ні, подождіть, узгодження – це питання втручань. Ми маємо можливість узгоджувати, з ким ми забажаємо. І, що тут? Да, це відповідальність комісії щодо прийняття нормативних актів. Хто ще? У нас зараз є декілька нормативних актів, які прийняті комісією, да, та зареєстровані, потім визнані незаконними, і Мін'юст зразу їх анулює. Це супер. Ми говоримо, так ти ж зареєстрував. Чого ж то ти анулюєш? Ну, я змінив думку. Да, мені якось по-іншому. Тобто відповідальності ніякої. А ми говоримо про те, що комісія повинна сама приймати це рішення і узгоджувати з іншими, які потрібні на момент прийняття кожного окремого рішення. І це повинно бути. Так. Таких органів прийнято рішення на нацраді реформ, що вихід з цієї системи реєстрації /empowerment
Але іменно об этом ви, наверное, не дуже поняли. Я просто говорила о том, що нужно в системі это решать. І не для отдельно взятого органа, это себе так, а просто в системі. Я не против того, чтобы Мін'юст не влиял, я как раз за. Але при цьому ніхто не знімає з комісії обов'язку готувати аналіз регуляторного впливу, який в законопроєкті називається, як здається, там обґрунтування, ну щось типу аналізу регуляторного впливу цього законопроєкту. Комісія цінних паперів США по кожному законопроєкту робить cost-benefit аналіз. Тому давайте також над цим працювати, цього вимагати від комісії. Прошу, Михайло. Михайло Доценко, Американсько-Українська ділова рада, US Ukraine Business Council. Кожен раз, коли український регулятор отримує більше і більше прав контролювати бізнес, іноземний інвестор, який знає щось про Україну, дуже часто жахається. Але в цьому випадку, ну, американських інвесторів тут з операторів, яких саме буде регулювати Нацкомісія, ну, їх нема. Чому їх нема? Тому що, на жаль, вони не зацікавлені бути от в цьому ринку, який, ну, як хтось каже, не існує, або існує в тому вигляді, в якому він є. Цитую запитання американських провідних компаній президентові України 21 числа в Нью-Йорку на нашому ланчі. Чому ми маємо інвестувати в Україну, як ви нас прохаєте, коли ваші власні громадяни туди не хочуть інвестувати? Зокрема, з огляду на ваш, ну, ринок цінних паперів, але й інший фондовий ринок. Поки не буде нормальних умов для бізнеса, коли він знає, що в нього не заберуть його власність, цього не буде. Те саме стосується громадян, інституційних інвесторів, всіх інших. Тому в цьому випадку ми якраз підтримуємо надання більших повноважень за однієї умови. Якщо є неправомірна шкода, яка спричиняється бізнесу чи громадянам завдяки чи через дії Національної комісії, ну, відповідні санкції мусять мати місце. Якщо Securities and Exchange Commission комусь спричиняє шкоду, і потім суд вирішує, що це було неправомірно, Securities and Exchange Commission відшкодовує. І інколи платить набагато більше для того, щоб наступного разу цього не було. А таке було в Сполучених Штатах? Так. Коли? Те саме Federal Deposit Insurance Corporation, яка займається страхуванням депозитів громадян. Там, а, ви в цього, да. Це компенсація, схема компенсації інвесторам, да? Так. Добре. Те саме. І тепер, що стосується, хто за це має платити. Всі користуються банками, всі їм платять якісь транзакційні там, витрати. Банк це потім, ну, за рахунок цього потім існує регулятор, який називається Національний банк України. Всі користуються кредитними карточками. Я не думаю, що хтось аж так сильно там, проти того, щоб оператори Visa, MasterCard і всі інші брали певну суму, яку, повірте мені, ті, хто вам продає товари, включає в собівартість того, що ви сплачуєте їм. Тобто, якщо ви йдете в магазин Фора, ви сплачуєте там якусь там комісію, вони вклали це вже в вартість товару. Є така фраза «Wizzy week» – «What you pay is what you get». Якщо ви хочете, щоб регулятор був нормальний, щоб громадяни не боялися, щоб інституційні інвестори не боялися і вкладали гроші в цінні папери, в фондовий ринок, треба нормально заплатити регулятору, тоді він не буде брати хабарі, знов таки, за умови, що регулятора будуть карати, якщо він щось неправильно зробив. Дуже серйозно. Невигідно на Заході робити щось протизаконне, тому що штрафи надто великі.
як регулятору невигідно, так і тим, хто оперує на ринку. Дякую. У нас залишається дуже мало часу, тому буквально по 2 хвилинки, 3 репліки. 1, 2 і 3, Олександр. Прошу, дуже коротко. Відповідно до нового закону, так? Да. Чи до старого? Старого там я втомився читати. Так? Ну я теж втомився читати, але там нічого немає щодо захисту. Я вам покажу, що ваш... це є по моїм питанням. Я задавав ваші, ну, вони просто розумієте, якщо ви надаєте, я можу відповісти. Я почув. Ну, зрозумійте, не тільки ми говоримо, в тому числі і вам, що наша існуюча система не може захистити вас від тих дій, які може були, а може не були. Да? Ми не маємо можливості перевірити ці факти. Да? Встановити факт за ознаками неможливо. Жоден правоохоронний орган не приймає наше тлумачення за певними фактами. Вони хочуть бачити від нас нашу юридичну позицію. Будь ласка, я не тут не спір, я ж з вами не сперечаюся, те, що є. І ми, як державні службовці, повинні виконувати закон. І я... Це ваше право. Це... Ми все ви... Пане Ігор, давайте не будемо... Я розумію, вам не цікавиться цим законом. Якщо вам цікавиться... Ну, смотрите, давайте я вам це за межами повісти. Да. Ну, справді, в нас тобто, ще два... Тобто майбутній закон надасть нам можливість зрозуміти, я думаю, вам було б цікаво, да, зрозуміти ту фінансову модель, яку втілює певний торговець або управлінець активами. Як він я розумію, але ви можете ці документи надати тільки... в рамках суда, або ми не розглядаємо це. Ми зараз... Так. Я розумію. Пане Ігор, ну не ставте мене в незручне становище як модератор. Я ж не можу підійти і... Дякую, прошу. Thank you.
Ми вас почули. Забезпечення облігацій. Входять там вже в 15-му году були підписані меморандуми, були заплановані цілий ряд ініціатив, і ми являємося учасниками ринку цього, і ми займаємося цими речами, і ми знаємо і бачимо, як це робиться у наших країнах. Це ми вас почули, будь ласка, у нас декілька хвилин залишається часу. Григорій, прошу. Я хочу дуже швидко відповісти на ваше питання. Ви хочете, ми інвестуємо активи пенсійних фондів. Ви хочете, щоб нас зобов'язала комісія інвестувати в ваші цінні папери? Я говорю про те, що є документів, тому що є закон. Законодавство щодо пенсійних фондів дозволяє інвестувати 40%. Ми не інвестуємо, тому що це не цікаво наразі. Приходьте, запускайте комісію, якщо може створити умови, ми будемо інвестувати. Наразі це не цікаво. Зрозуміло. Ми говорили з вами дуже багато разів і зможемо продовжити цю. Я думаю, це не дискусія, да. Ми ж не проти. У нас є законопроект 7055, там, де передбачено дуже багато інструментів. По-перше, корпоративні облігації. І ми говорили про те, що нам, по-перше, потрібний цей інструмент. Так званий asset-backed security – дуже складний інструмент. Да. Для цього нам потрібно законодавство про банкрутство привести у відповідність, да, і дуже багато інших речей. Тому це ми можемо дуже багато, але не все зразу. Да, нам потрібно, у нас зараз є три якорних законопроекти: 6303, 7055 і 5592. Це три якорних законопроекти. Якщо ми їх впроваджуємо, у нас ще готується дуже багато інших законопроєктів, які ми теж будемо пропонувати на розгляд. І вони, безумовно, будуть стосуватися інструментів, інфраструктури і якісного регулювання. Це три якісне регулювання на те, щоб захистити інвестора. Це три категорії, в яких ми завжди будемо, як говориться, працювати. Так, і останній, прошу, коментар, Олександр. Дякую. Я буду дуже коротко і знову повернусь до суто юридичних питань щодо регулювання. Ну, звичайно, всі вже усвідомили, особливо на цьому круглому столі, що регулюватись ринок буде по-новому. Да, це вже данність, питання тільки як це буде. І, звичайно, нам всім дуже було б бажано, якби ми спілкувалися з представниками комісії, які були фахівцями. Звичайно, на це потрібні гроші, це теж все зрозуміло. Там єдине, що звичайно питання, що тут сидять ті, хто мусять платити, і ті, хто хоче отримати гроші, треба знайти якийсь компроміс. Щодо самого регулювання і оцих повноважень. Справа в тому, тут Валентина Іванівна дуже гарно сказала, ми ж пам'ятаємо, як все це було. Комісія започатковувалася законом 96-го року, і це був перший, напевно, новий такий регулятор, да, який не був радянським міністерством. І дійсно, в першій редакції закону там було, що комісія може видавати нормативні акти, які не реєструються в Мін'юсті, а по-друге, комісія накладала, ще забули ще один момент, комісія накладала санкції, які не можна було одразу ж оскаржити в суді. Все це протрималося, мабуть, з півроку чи там пару місяців. Чому? Не тому, що там хтось був на ринку поганий, таке інше. Тому що це пострадянський кабмінівську систему потрапив зовсім інший орган, да, який тоді ніхто цього не знав, що 5 членів там чи 7 з різними повноваженнями і таке інше. І те, що комісія існує зараз, це просто пройшов процес адаптації з однієї сторони нашого всього законодавства, а з іншої сторони адаптації комісії. До чого все це я веду? Звичайно, повноваження давати потрібно, але вони повинні працювати реально, щоб їх не заблокував ніякий ні Мін'юст, ні суд. Да? І ці повноваження, вони повинні компенсуватися якимось важелем. Да? От тільки що представник з американської палати казав, що... я перепрошую, з ділової ради казав, що, наприклад, зловживання
комісії можливе, да? Ну, це ж можливе таке, зловживання комісії, воно відшкодовується в судовому процесі шляхом стягнення грошових коштів з комісії. Да? Це інститут, який наразі в Україні можливо, неможливо, напевно, точно не спрацює, тому що немає ще таких механізмів, коли б державна установа відшкодувала, да, значить, відшкодувала збитки комерційній установі в повному обсязі. Тому треба знайти отой компроміс, да, який би давав можливість з однієї сторони комісії реалізувати всі ці повноваження, а з іншої учасникам ринка, який ж був, ну, наприклад, та, я маленький приклад, щодо судових процесів, да, комісія виграє 90% судів, тратить великі гроші, да, значить, з однієї сторони, зразу всі юристи казали, що примусити державний орган сплачувати судове мито, це якийсь нонсенс, це перекладання з кишені до кишені, так воно, власне кажучи, і вийшло. З іншої сторони, сказати, що якийсь регулятор, не тільки комісія, може робити якісь кроки або дії, які б не були б неможливо було б оскаржити, це інша крайність. Напевно, тут треба знайти якийсь компроміс. Є мільйон аналогій, наприклад, з арештом, да? Коли судова процедура, ми всі бачили по телевізору, точиться дуже, вона починається дуже швидко і точиться навіть протягом декількох годин, і сторони приходять до якогось юридичного компромісу, там, да, чи арештовує, чи не арештовує. Можливо, і тут якась така повинна процедура. Саме головне, щоб не було такого. І тут ще в чому принцип. Ми адаптуємо, от ти, може, ти казав, що європейські ці норми. Це в Європу прийшло, давайте прямо скажемо, в Європу все це прийшло, ці елементи з Сполучених Штатів Америки. Це ж факт. Європа їх адаптувала континентальною своєю системою права. Ми зараз адаптуємо. Але не можна це робити так, щоб із викинутої оце немовля суд. Да? Судове рішення повинно бути остаточно. Тому і судове рішення повинно мати юрисдикцію на всі дії. Тому тут треба знайти якийсь компроміс. Просто вибачте. Ми не викидували туди суд. Ми говорили тільки про неможливість зупинення дій. А оскарження, будь ласка, там в законопроекті нічого не сказано про неоскарження. І ще одне. Компенсація відбувається через неправомірні дії комісії. Якщо є... Якщо невідповідність закону є встановлена, да? Є питання антикорупційного характеру і інших. Да? Тобто ми не повинні підлаштовувати регуляторну систему під говорити, а давайте не будемо, тут є корупційні ризики. Люди, у нас нам потрібно, за корупційні ризики відповідає НАБУ, да? І антикорупційного агентства. І є окрема агенція по запобіганню корупційним, да, питанням. І ми з вами не фахівці з корупційних або антикорупційних питань. Якщо ми боремось з корупцією, у нас є такі повноваження, у нас, якщо, ну, у нас дуже складно відповідати, знаєте, ми повинні наші системи внутрішні щодо етики наших фахівців застосовувати по мінімізації конфлікту інтересів. Тобто тут передбачені дуже детальні заходи, які повинні унеможливити корупційне питання. І крім цього, ми повинні розуміти, що це не повинно відбуватися за обмеженням регулятора самого. Да? Тобто антикорупційна політика – це окремо, а регуляторна політика – це теж окремо. Але вони співвідносяться, і тільки після цього, якщо є персональна вигода, якщо є персональна відповідальність, то тоді, да. Дякую. Дякую всім, що прийшли. Мені здається, що ми дуже так активно, плідно попрацювали. Всі, хто збиралися піти, по-моєму, досиділи до кінця. Для мене особисто це також трошки був челендж, тому що різні думки. Все-таки мені здається, що разом ми можемо досягнути кращого, більшого, ніж поодинці. Для себе я такі висновки зробила, ну, щодо таких найбільш проблемних питань чи суперечливих щодо фінансування. Очевидно, є потреба в якомусь техніко-економічному обґрунтуванні, яке, мабуть, комісія проводила, і добре було б, щоб інші могли ознайомитися з цими цифрами. Щодо регуляторних функцій,
потреба є, можливо, вона по ходу буде виникати між першим, другим читанням щодо адаптації чи от компромісних варіантів по цих вкрапленнях кримінально-процесуальних конструкцій у цивільний процес. Стримання противаги, відповідальність, так? Ну, знову ж таки, по відповідальності, те, що Михайло сказав, треба буде подивитися, наскільки відповідальність комісії є тим елементом стримань і противаг повноваженням. Ну і мені здається, що ми далі будемо проводити круглі столи разом з комісією по інших законопроектах. Мені здається, що дуже добре, що ми такий діалог проводимо, є можливість почути всіх. Знову ж таки, якщо є конкретні зауваження, пропозиції, надсилайте в комісію, щоб ми могли це враховувати і разом над цим працювати. Дякую.